Добрий день! Спеціальні раціони Оптиміл – це суперпреміальне харчування, виготовлене під контролем ветеринарів для здоров'я та краси дорослих котів, що мають певні спеціальні потреби. До цієї лінійки входять Оптиміл для кастрованих котів та стерилізованих кішок, що забезпечить здоров'я сечовивідної системи кастрованих котів завдяки балансу мінеральних речовин та збереже стрункову статуру стерилізованої кішки завдяки наявності в складі L-карнітину. Оптиміл для кішок з чутливим травленням містить в своїй основі дієтичне м'ясо ягняти – не менше, ніж 33%, а також високозасвоюваний протеїн курячого яйця. Для балансу мікрофлори кишківника котів з чутливим травленням в корм додатково введено два джерела розчинної клітковини – коріння цикорію та буряковий жом. Оптиміл для контролю утворення кульок шерсті у шлунку, окрім м'яса, не менше 31% качки в рецептурі, також містять джерело нерозчинної клітковини, яка виводить шерсть із шлунку природним шляхом без шкоди для здоров'я кішки. До складу супер-преміум раціонів Оптиміл входить унікальний імунний комплекс, який захищає організм тварини від негативного впливу зовнішніх чинників. Джерело бета-глюканів Макрогард забезпечить підтримку імунної системи. Специфічна структура бета-глюканів дозволяє їм поєднуватися з рецепторами імунних клітин крові, що викликає активацію цих клітин та сприяє посиленні роботи імунітету. Пребіотик Ектіджен підтримує здорове травлення вашого улюбленця завдяки балансу корисної мікрофлори в кишківнику. Патогенні бактерії притягуються та прикріплюються до унікальної форми його дріжджових фракцій та виводяться із травного тракту, не наносячи йому шкоди. Натуральний антиоксидант Сабстар Ультра на основі розмарину зберігає раціон від псування та захищає клітини організму тварини від ушкоджень. Комплекс омега-3 та 6 цинк і біотин забезпечить здоров'я та красу, шкіри та шерсті вашого улюбленця. Всі раціони Оптиміл містять унікальний мікс трав та ягід. Квіти ромашки, гарбуз, м'якоть буряка, корінь цикорію, юка шодегера, морква, журавлина, корінь алтея, олія огірочника, насіння льону, тим'ян, кропива та коріння лопуха. Це дозволяє досягти оптимального співвідношення вітамінів в раціонах саме завдяки вітамінам з природних джерел. Такий багатий склад, а також високий вміст протеїнів саме тваринного походження забезпечується завдяки сучасному датському обладнанню Спрут Матадор, яке дозволяє вводити свіже м'ясо у вигляді фаршу безпосередньо перед процесом екструзії та максимально зберігати корисні властивості свіжого м'яса в сухому кормі. Вологе виробництво відбувається на німецькому обладнанні для м'ясопереробки «Карл Шнель», а програмне забезпечення датської фірми «Лодом» дозволяє повністю автоматизувати процес сухого виробництва. Стерилізація відбувається на французькому обладнанні «Стерифлоу» при температурі 127 градусів, що дозволяє зберігати всі корисні властивості корму. Інгредієнти із США, Німеччини, Франції, Норвегії, Польщі, Словенії, Румунії, Індії, Мавританії та Нової Зеландії є запорукою найвищої якості готового продукту. Раціони Оптиміл були протестовані у Франції, Голландії та Польщі, а також Всеукраїнською гільдією ветеринарів і отримали понад 90% схвальних відгуків, що є справжнім визнанням якості продукту. Завдяки впровадженню в 2007 році на виробництві стандарту ISO 22000 Оптиміл успішно експортується в 16 країн світу. Тому сьогодні ми повинні з вами розглянути етапи постановки діагнозу цукровий діабет, тому що просто високий рівень цукру у крові не є остаточним діагнозом цукрового діабету. Розглянемо саму інсулінотерапію, які види інсуліну є, які дози, як його вводити, які шприці, місця для ін'єкцій, методики вимірювання цукру. Про діабетичний кетоацидоз дуже багато поговоримо, тому що якщо тварина не ефтанізована, але загинула на моменті діагнозу цукровий діабет, то вона загинула саме або за діабетичного кетоацидозу, тобто дуже високого рівня глюкозу і високої концентрації кетонових тіл, або за передозування інсуліну і гіпоглікемії вторинної.
Розглянемо процес такий, як інсулінорезистентність, коли наші дози інсуліна не успішні, не працюють, тварина худне, не набирає вагу, рівень цукру постійно протягом доби вище 30, що навіть глюкометр не може поміряти, або навпаки, то 30, то 3, і тварині погано на високому значенні і погано на дуже низькому значенні цукру. Розглянемо процеси гіпоглікемії, коли крім передозировки і передозування інсуліну ми можемо спостерігати нашого пацієнта гіпоглікемію. І розглянемо дієтотерапію котів із ендокринними порушеннями підшлункової залози. Тобто, яка дієта потрібна при цукровому діабеті, яка дієта потрібна при високій концентрації інсуліна, тобто при надлишку. Не в тому випадку, коли ми самі викликали передозування інсуліну, а коли є якісь процеси підшлункові або системні процеси, які викликають підвищення концентрації інсуліну у крові. І так, що таке цукровий діабет? Цукровий діабет – це стан організму, з якого розвивається абсолютно, тобто взагалі нема інсуліну в організмі, чи відносно недостатність інсуліну, коли він є в нормальній кількості або навпаки у надлишку, але з якихось причин клітини не можуть з ним пов'язатися нормально. Тобто, чи не вистачає рецепторів для інсуліну, чи до цих рецепторів підв'язані якісь інші речовини, які не дають можливості інсуліну приєднатися до поверхні клітини і почати нормально функціонувати. Інсулін він відіграє велику роль у вуглеводному, білковому та жировому обміні, і за його недостатністю, відповідно, є порушення цих всіх обмінів, також електролітні порушення також спостерігаються, наприклад, дефіцит калію та натрію внаслідок осмотичного дюрезу, коли глюкоза в надмірній кількості виводиться нирками, вона за собою також забирає і натрій, і калій. Тому крім гіпергликемії крові, ми будемо бачити у пацієнтів з кетоацидозом або із наводненням на фоні діабету, порушення електролітні також. Що таке відносна недостатність інсуліну? Тобто це коли з підшлунковою залозою ніяк проблем нема, вона собі працює в нормальному або в підвищеному посиленому режимі, а інсулін все так і не може відв'язатися до клітин і завести глюкозу у клітини, амінокислоти і так далі. Тобто є якась резистентність, нечутливість тканин до інсуліну. Внаслідок цього до підшлункової все одно приходять сигнали, що давай працюй ще сильніше, не вистачає інсуліну, він не працює, глюкоза в клітини не поступає, порушуються обмінні процеси. Підшлункова залоза починає ще швидше, ще виснажливіше, ще інтенсивніше працювати, і це з часом призводить до виснаження ресурсів бета-клітин, до дегенеративних змін, і бета-островків, які синтезують інсулін, стає все менше і менше, і починається такий стан, як абсолютна недостатність інсуліну, коли вже нема кому його синтезувати. Все починалося з відносної недостатності, коли були якісь контррегуляторні гормони, якісь причини резистентності, запалення, ожиріння. А як наслідок все закінчується все одно і тим, що є абсолютно недостатність інсуліну, нема тієї фабрики, нема тієї підшлункової, її процентне співвідношення, активна площа цих бета-островків зменшується і розвивається абсолютна недостатність інсуліну. Інсулін – це поліпептид або білок, який синтезується бета-клітинами підшлункової залози. Він прискорює транспорт глюкози, амінокислот, електролітів у клітини і стимулює утворення глікогену, ліпогенез. Тобто інсулін заштовхує з крові у клітини глюкозу, амінокислоти, електроліти. Крім того, він мало того, що він туди заштовхнув, він ще у клітинах стимулює утворення глікогена. Тобто глікоген – це дуже велика молекула із залишками глюкози. Тобто це молекула з багатьма молекулами глюкози. Тобто це як депо самої глюкози. Крім того, він ще стимулює ліпогенез, тобто із вуглеводних залишків з глюкозу синтез жирів. У свою чергу він гальмує глікогеноліз, тобто розщеплення глікогену з вивільненням глюкози, гальмує ліполіз, розщеплення жирів з вивільненням глюкози і, відповідно, кетогенез, тому що за біохімічною реакцією при розщепленні там однієї молекули жиру завжди будуть утворюватися певна кількість кетонових тіл. В нормі, коли глюкози багато в крові, поїла тварина, чи ми прокапали внутрішньовенну глюкозу, інсуліну також багато. Глюкози мало, інсуліну мало. Це норма. Тобто знижується, тварина поїла, рівень глюкози підвищився, почалася секреція інсуліну. Тільки інсулін її знизив до нормальних значень, там 5,5-7 мм на літр, одразу його концентрація знижується. Тобто це принцип негативного зворотного зв'язку.
Класифікація цукрового діабету в ветеринарній медицині дуже проста. Тобто або є дефіцит інсуліну, підшлунково його мало виробляє, або є інсулінорезистентність, його виробляють нормально або навіть в надлишку, а чомусь він не може проявляти свою нормальну дію. Дефіцит інсуліну може бути з двох причин, тобто коли абсолютна недостатність. Тобто класифікацію можна назвати або дефіцит інсуліну – це істинна абсолютна недостатність, або інсулінорезистентність – відносна недостатність. Значить, абсолютна недостатність у нас може бути там до 2%, дуже рідко. Це гіпоплазія або взагалі відсутність підшлункової залози, ювенільний діабет, це тварини там загибель майже там до 1,5-місячного віку, або якщо є можливість ранньої діагностики, зрозуміти, чому там стан не такий, як у інших цуценят з цього ж помилати, є замісна терапія інсуліном до кінця днів, ну, оскільки він проживе, це питання таке. От, складнощі просто неонатальної діагностики цих процесів. Або за аутоімунних пошкодження, які викликають запалення підшлункової залози, інсуліт. Або за панкреатиту хронічного чи гострого, з розвитком панкеронекрозу, також може бути дефіцит інсуліну. Або інсулінна резистентність. І так, патогенез цукрового діабету. Є взагалі три причини розвитку цукрового діабету. Або був колись панкреатит, чи є наразі панкреатит у вас пацієнтом в стаціонарних умовах, чи ви власник тварини, у якої панкреатит. Тварини не стає краще, вона майже не їсть, але міряємо цукор і маємо значення 12 надче, тобто на голодний шлунок без прийому їжі. 12. Або були в анамнезі періодичні загострення роботи підшлункової залози, панкреатит або в хронічній стадії панкреатит. І це все одно з часом буде призводити до зниження концентрації клітин, бета-клітин в бета-островках. І цей пацієнт або буде з цукровим діабетом, або буде у групі ризику розвитку цукрового діабету. При ожирінні внаслідок великої кількості жирової тканини в організмі у тварин розвивається резистентність тканин до інсуліну. Жирова тканина, жирові вакуолі, які відкладаються в клітинах, вони запускають перекисне окислення ліпідів, запускають запальний процес і погане контактування рецептора клітини із молекулами інсуліну. Внаслідок цього, знову ж таки, відбувається гіперсекреція інсуліну підшлунковою залозою і виснаження підшлункової як наслідок. Якщо у нас є тварина не стерилізована, не оваріоектомована, тварина після тічки, тварина із ремінантним яєчником, то збільшення прогестерону може відбуватися в усіх цих трьох випадках. Там прогестерон буде стимулювати вироблення гормону росту гіпофізом. А гормон росту буде вторинно викликати резистентність тканин до інсуліну, тобто розвивається акромегалія на фоні високого прогестерону, гіперсекреція інсуліну та виснаження підшлункове. Є таке поняття, як діабетогенні гормони, тобто гормони-антагоністи. Ті гормони, які мають протибічну або антигастичну або зворотню дію стосовно інсуліну. Це соматомедин або соматотропний гормон, гормон росту, глюкагон, це гормон, який виробляється підшлунковою залозою, кортизол, це гормон, який виробляється наднирниками, катехоламіни, також наднирниками мозкової речовини, адреналін, норадреналін та прогестерон, гормон яєчників. Які є причини гіперглікемії та глюкозурії? Ну, не враховуючи цукровий діабет. Тобто, коли ви маєте пацієнта чи тварину, яка має високий рівень цукру у крові. Тобто, це може бути гіперглікемія, підвищення рівню цукру в крові без наявності цукру в сечі, за стресу, за агресії, за панкреатиту, за піометри, постпрандіально, якщо вимірювали цукор після прийому їжі. За підвищення концентрації гормонів антагоністів, які ми перерахували, тобто катехоламіни, прогестерон, гормон росту, кортизол тощо, глюкагон. Або ятрогенно на фоні прийому стероїдних препаратів, якщо це дерматологічний пацієнт, прогестагени для корекції статевої поведінки у тварин, тіазидні діуретики дуже часто використовуються, як, наприклад, препарат Діакарб у неврології для контролю гідроцефалії, мальформації Кіарі, атлантоаксіальної нестабільності тощо для контролю нормальної функціонування спинномозкової рідини і запобігання там розвитку набряку мозку і так далі. Альфа-2 агоністи, декс, медетомідін після анестезії, зокрема, введення глюкози, якщо було, тобто є ятрогенно, і на фоні черепно-мозкових травм.
Глюкозорію ми, окрім цукрового діабету, тобто наявність цукру у сечі, можемо бачити при тубулярній дисфункції нирок, зокрема, за синдромом Фанконі, первинно-ренальної глюкозорії, лептоспірозі, якщо він викликає гломерулонефрит, при використанні нефротоксинів котами, собаками, квітів, етиленгліколю, ятрогенно, при введенні глюкози, знову ж таки, може бути хибно-позитивна глюкозорія, тобто лабораторні помилки, нестерильна тара, був клінічний випадок, коли власник тварини, власник кота приніс сечу у банці з-під меду. Ну, відповідно, це було неінформативно, бо там глюкоза була просто чорний квадратик на тест-смужці, ну, прийшлось перебирати, звісно. Тобто, якщо ви плануєте, от прийшов до вас власник тварин, а сечу з собою не взяв, краще йому одразу на прийомі дати цю тару, стерильну ємність для сечі та калу, і хай в ній зразу збирає і не мудрує, там ще якісь свої тари придумує, чи ще щось. Значить, верифікація цукрового діабету. Верифікація – це кінцеве встановлення цукрового діабету. Тобто, за яких умов ми можемо сказати, що да, у даного пацієнта чи у нашої тварини, як власник, да, є дійсно цукровий діабет. Коли у біохімічному аналізі крові є гіперглікемія, підвищення рівня цукру на фоні голодної дієти, тобто 12 годин передчасно треба поголодати, є підвищення вмісту фруктозаміну. Це такий білок, який це білок альбумінової фракції, який на собі несе глюкозні залишки. І відповідно від того, наскільки тривало підвищена глюкоза. Тобто, якщо це епізодичне підвищення глюкози, стрес чи застосування там препаратів для анестезії, у нас фруктозамін буде в межах норми. А якщо це хронічна гіперглікемія, персистентна висока глюкоза у крові, тобто діабет цукровий, істинний цукровий діабет, відповідно до перших ознак, як у нас пацієнт прийде на прийом, може пройти навіть рік. Там рік, півроку, тобто не те, що він там піднялася глюкоза, 1-2 дня, і він починає багато пити. До певного моменту нирки стримують там це значення 14-18 мілімоль на літр у крові. І після чого глюкоза все ж таки перевищує нирковий поріг, почне виділятися з сечею, і з'являється поліурія. І для того, щоб запобігати зневоденню, полідипсія. І власники приводять, що зі шкаргами дуже багато п'є та дуже багато мочиться. Так от, відповідно, цей рівень фруктозаміну за цукрового діабету протягом там він нам дасть інформацію за останні 3 тижні. Тобто, відповідно до первинного прийому, за останні 3 тижні точно буде високий рівень глюкози, точно буде діабет. Це не 2 дні, як почався процес, і ми будемо бачити різний рівень фруктозаміну. Те також цей фруктозамін нам допоможе у діагностиці нашого контролю діабетику. Чи добра доза інсуліна, правильно вона контролює діабет чи ні? Ну, про це поговоримо далі. Також у загальному аналізі сечі пацієнта з діабетом ми обов'язково повинні побачити глюкозурію, наявність глюкози, іноді кетонурію, іноді навіть кетонових тіл, що тварина може сидіти на вас, дивитися, їсти, пити, нормально себе почуватися, але без контролю, без інсуліну, тільки первинний прийом. А вже кетонові тіла можуть утворюватися, і в принципі, якщо тварина не дуже зневоднена і не має серйозних порушень електролітів, ми можемо просто призначити пролонгований інсулін і відпустити вдома на самолікування. Також варто пам'ятати, що якщо ми власники кішки або собаки дрібної породи, або якщо у нас на прийомі кішка або собака, то і породи шпіц, мальтеза, йорк і так далі. І при цьому ми бачимо в аналізі крові підвищення рівня цукру, нам треба диференціювати, тобто виключити стресову гіперглікемію. Стресова гіперглікемія, вона розвивається на фоні стресового викиду глюкокортикостероїдів, кортизолу. А кортизол є контрінсулярним гормоном, тобто він не буде давати інсуліну нормально приєднуватися до рецепторів. Крім того, кортизол буде стимулювати розщеплення глікогену. А глікоген – це велика молекула з глюкозою. Тобто кортизол, як не буде давати нормально працювати інсуліну, так і ще й буде самостійно, вторинно підвищувати глюкозу за рахунок розщеплення глікогену. І отже, якщо ми маємо такого пацієнта, або ми власники такої тварини, нам треба просто через добу після візиту до клініку, коли був стрес, так, здати загальний аналіз сечі і також тої крові, яку там давали для виміру якихось біохімічних показників, в яких виявили гіперглікемію, намагатися виміряти фруктозамін, що дасть нам інформацію за останні 2 тижні. Тобто, якщо це просто стресова гіперглікемія, цукор буде підвищений тільки у крові, цукру не буде у сечі і фруктозамін буде в межах норм. І тоді ми скажемо, у вашої тварини діабету немає, не хвилюйтесь, це вона просто була у стані стресу.
Так, значить, фруктозамін – це глікозилірований білок, тобто білок, облеплений глюкозою, переносною глюкозою, іншими словами. Для чого він нам потрібен? Він нам потрібен для постановки діагнозу цукрового діабету, для діагностики транзиторної або стресової гіперглікемії, або гіперглікемії після використання анестезіологічних засобів, або після там, прогестагенів для корекції статевої ходи тощо. Для контролю цукрового діабету, коли ми вже знаємо, що да, у тварини є цукровий діабет, ми призначили інсулін, ми відпустили додому, ми там кожен тиждень з власником списуємося, бачимо відзначення глюкози, і щось дивимося, не дуже гарний контроль, чи навпаки дуже гарний, чи навпаки епізоди гіпоглікемії, низького цукру на фоні прийому інсуліну. І кажемо, приходьте, голодні, 12 годин голодна дієта, здамо фруктозамін, подивимося, який там рівень. Будемо знати, висока вас доза інсуліну, чи навпаки недостатня, чи ви в ремісію вже йдете, щось треба робити з вашою дозою інсуліну. І ще раз, ця інформація за останні 3 тижні, 2-3 тижні, тобто максимально свіжа інформація стосовно контролю цукрового діабету. І ось є норми фруктозаміну, норма. Тобто, якщо у пацієнта транзиторна гіперглікемія, тобто не цукровий діабет, а якась інша причина, яка посприяла підвищенню глюкози, то норма буде ну, майже від 200 до 365 мікромоль на літр. Якщо поганий контроль діабету, або взагалі це первинний прийом, ніякого інсуліну не було, або недостатня доза інсуліну, або передозування, то там рівень буде більше 450 мікромоль на літр. Тобто це каже про високі, великі часті епізоди гіперглікемії. Або взагалі інсулін не використовується, або недостатня доза, низька доза. Тому епізоди гіперглікемії. Якщо у нас рівень 400-450 мікромоль, то рівень помірний. В принципі, на цьому етапі можна ще нічого не робити, відкласти повторне вимірювання на один місяць і через місяць повторити. Може, за місяць ця доза буде достатня, а може навпаки висока. Далі ми можемо побачити добрий контроль діабету при рівні 300-400. Але ми не дивимося тільки на рівень фруктозаміну при контролі цукрового діабету. Ми повинні дивитися ще на стан тварини діабетика, на самого. На його апетит, на набор маси тіла, на об'єм м'язової маси, на стан шерсті, на ротову порожнину, на прийом їжі, на повання. Тобто ми, коли контролюємо цукровий діабет, ми боремося не з показниками цукру, а боремося з клінічними ознаками. А клінічні ознаки цукрового діабету – це три ознаки. Це полідипсія справа, поліурія, підвищення добового діурезу, тобто підвищення об'єму сечовипускання, та поліфагія. От з цими трьома ознаками ми повинні боротися, а ніяк із показниками глюкози і сумувати, розстраюватися, що у нас там 11 через 8 годин після введення інсуліну, а не 7, як повинно бути в нормі. Якщо у нас фруктозамін, рівень фруктозаміну менше 300, то це каже про сильний контроль діабету, або ремісія діабету, або пролонгована гіпоглікемія. Тобто усі ці три словосполучення, які я тільки що озвучила, вони потребують зниження дози інсуліна на 25% і повторити або фруктозамін, або заміри глюкози через тиждень після корекції дози. Низький або нормальний рівень фруктозаміну при поганому контролі цукрового діабету. Тобто, коли у нас низький або нормальний рівень фруктозаміну, коли ще ми навіть інсулін не призначили, а діабет вже є, але або коли ми призначили інсулін, цукор погано контролюється, тварини не краще, а рівень нормальний фруктозаміну. Коли таке може бути? При низькій концентрації білка в раціоні, тобто низькобілковий раціон, наприклад, дуже часто при цукровому діабеті котів у них супутньо йде ще ренальна форма ниркової недостатності. Тобто це може бути і діабетична нефропатія, або самостійна хронічна ниркова недостатність. Невідповідно, лікарі призначають низькобілкову дієту, і потім ми відповідно бачимо низькі або нормальні концентрації фруктозаміну. Втрата білка через шлунковий кишковий тракт або нирки, тобто або є якась ентеропатія, або та ж сама хронічна ниркова недостатність. За гіпертиреозу при посиленому катаболізмі. І так, починаємо вести пацієнта із цукровим діабетом. Вести пацієнта, чи ми власники тварини, у якого цукровий діабет. Варто пам'ятати, що якщо діабет діагностований, єдиний препарат, який допоможе нашій тварині, це тільки інсулін.
Ніякі сахарозамінні препарати, як у гуманній медицині, ми не починаємо використовувати, бо вони взагалі ні до чого не призводять, а тільки ще більше ускладнюють і погіршують роботу підшлункової залози. Вони призводять вторинно до посилення роботи бета-клітин, прискорюють виснаження відповідно паренхіми підшлункової залози і, як наслідок, розвитку абсолютної недостатності інсуліну. Тобто, якщо резюмувати оцей абзац, то сахарозамінні препарати знижують процент, відсоток розвитку ремісії діабету. Тобто, якщо ми це пацієнту з цукровим діабетом одразу назначаємо інсулін, пролонгований чи короткий, немає значення, то у нього відсоток розвитку ремісії цукрового діабету, тобто той період, коли ми можемо бути без інсуліну з нормальним рівнем цукру і без клінічних ознаків діабету, у пацієнту, якому ми зразу назначаємо, одразу назначаємо, призначаємо інсулін, у нього вищий, ніж у того пацієнта, якому ми спочатку назначимо сахарозамінні препарати, воно не буде працювати, він до вас поступить, і ваша тварина може бути кетоацидоз, і аж потім призначимо інсулін. Тобто краще одразу, якщо є кінцевий діагноз цукровий діабет, починати інсулінотерапію. Що таке пролонгований інсулін? Це той інсулін, який працює від 12 до максимум 18 годин. Це залежно, все дуже індивідуально від кота та від собаки. Майже всі інсуліни тривалої дії, пролонговані, призначаються у дозі 0,25 одиниць на кілограм на кота, але, як правило, не більше 2 одиниці на кота. Це за одну ін'єкцію підшкірну 2 рази на добу, тобто кожні 12 годин. Дуже важливо, маючи тварину з діабетом, планувати свої дні та свої графіки роботи, присутності вдома. Дуже важливо, щоб в один і той же час зранку та вечора з інтервалами 12 годин даний пацієнт отримував ін'єкції інсуліну. Тобто, чи то ви будете 2 рази на добу робити, чи хтось інший прийде зробить. Крім того, дуже важливо в перший місяць контролювати рівні глюкози до ін'єкції інсуліну, там буквально за 5-10 хвилин перед тим, як ви вводите, і відповідно через 6 годин після однієї з ін'єкцій. Тобто глюкоза міряється вранці перед ін'єкцією інсуліну, в обід через 6 годин після ранішньої ін'єкції та ввечері перед вечірньою ін'єкцією інсуліну. Нормалізація годування пацієнтів з діабетом не повинна стояти миска, як у багатьох котів, що він протягом доби приходить 20 разів сюди і під'їдає. Вранці дали пів добової норми, ввечері дали. Якщо він не хоче їхати одразу все, ви можете, наприклад, взяти половину ранішньої дози, поділити ще навпіл, тобто половинку скормити йому зранку і потім ще в обід, а ввечері вже другу частину від добової норми. Контролюємо глюкозу на 6-7 добу. В принципі, коли призначили діагноз цукровий діабет, призначили дозу, якщо тварина більш-менш стабільна, їсть, п'є, ходить нормально в туалет, не є порушення координації, нема епізодів в'ялості, відмови від їжі, то можна щодня глюкозу не виміряти від моменту, як ви були у лікаря і вам призначили інсулін, якщо це така тварина. Можна просто на 6-7 день від регулярних ін'єкцій інсуліну виділити 3-4 дні і почати виміряти за годину або за 10 хвилин до ранішньої ін'єкції інсуліну, через 6 годин потім в обід і ввечері 3-4 дні. Тобто, якщо 4 дні, це буде 12 замірів глюкози. Зафіксували в блокноті собі, розкреслили табличку, повинна бути табличка або блокнот, перша колонка, де буде дата, тобто коли це ви робили, далі буде ранок, нижча доза інсуліну і замір глюкози. Обід – просто замір глюкози, вечір – доза інсуліну, замір глюкози. Тому що дуже рідко, коли буває у тварини, що 2 одиниці вечором, 2 одиниці в ранок. Далі, коли ми підбираємо дозу інсуліну, у нас може бути там 1,5 одиниці зранку, 1 одиниця вечором. І ці дози постійно змінюються, тому що змінюється і стан тварини, змінюється вуглеводний обмін в приймання глюкози. Тому що якщо на спеціалізованій дієті тварина, по-іншому буде всмоктування глюкози і не буде цих різких скачків цукру в крові, і не потрібно будуть такі високі дози інсуліну.
І так, ціль інсулінотерапія, основна ціль, чому ми призначаємо інсулін, не для того, щоб мати нормальний рівень цукру. У діабетиків свій нормальний рівень. Ніколи у діабетика, пацієнта з діабетом, не повинно бути нормального значення глюкози. Якщо він на інсулінотерапії, не повинно там бути значення 5-7 мілімоль, тому що для нього це вже гіпоглікемія, і це потребує вже або примусового годування, або внутрішньовенного введення глюкози. За хронічною гіперглікемією, тобто до того моменту, як до вас поступила тварина із діабетом, або ви як власник побачили якісь зміни і пішли до ветеринарного лікаря з твариною із діабетом, організм пристосовується до високого рівня глюкози. Внаслідок того, що інсуліна не вистачає в організмі, або його мало синтезується підшлункової, або він не може нормально під'єднатися до своїх рецепторів на поверхні клітин, усі клітини, особливо нервові клітини, вони підвищують концентрацію рецепторів на поверхні клітини. Тобто, якщо ми беремо поверхню клітини за площею, то на цій площі збільшується концентрація цих рецепторів, щоб більше рецепторів могли зв'язатися інсуліном, і більше цих рецепторів захопило глюкозу. І от коли ми нашим інсуліном, нашою дозою інсуліну знижуємо рівень глюкози до нормального, до 5 там, до 7 мілімоль на літр, то багато з цих рецепторів пустують. Тобто нема їм зв'язатися, нема з ким зв'язуватися, тому що рівень глюкози дуже низький. І для пацієнта з діабетом на даному етапі, якщо це різкі такі процеси, це буде гіпоглікемія. Коли у тварини розвивається ремісія цукрового діабету, тобто там півроку він на інсуліні, більш-менш гарний контроль, поступово ця концентрація рецепторів до інсуліну буде зменшуватися, тому що його нормально вводиться в організм за допомогою підшкірних ін'єкцій, і нема необхідності такої великої концентрації рецепторів. І поступово організм звикає зворотньо до нормального рівня цукру, і тоді у тварини розвивається ремісія цукрового діабету. Що нас влаштує у пацієнта з діабетом? Нас влаштує рівень глюкози 12-18 мілімоль на літр перед ранішньою ін'єкцією, перед вранці, перед тим, як колоти, перед ранковою ін'єкцією. Нас влаштує 6-10 мілімоль на літр глюкоза в обід через 6 годин. Але є пацієнти, яким добре на глюкозі від 10 до 14 мілімоль, тобто на ін'єкції інсуліну. Це також нас влаштує. Тобто ми дивимося все за клінічним станом пацієнта після ін'єкції інсуліну. Ну і нас влаштує відповідно вечірня норма глюкози діабетична, це 12-18 мільмоль. Оце добре, коли є такі показники, і коли тварина на цих показниках себе нормально почуває. І так, коротка інформація. Є інсуліни короткої дії та пролонговані, те, що ми вже казали. Пролонговані можна вводити кожні 12-18 годин. Ми вводимо кожні 12 годин, але якщо там буде передозування, якщо кожні 12 годин вводити, то переходимо на ін'єкції там кожні 16-24 години. Тобто міняємо трошки тривалість інтервали між ін'єкціями. Ну, це все подальшому буде зрозуміло по пацієнту, по тварині. І є інсуліни короткої дії, які вводяться кожні 8 годин, тобто 3 рази на добу. Обов'язково змінювати місця для підшкірних введень. Будете впевненими, що вводите саме підшкірно інсулін, а не внутрішньошкірно, чи наскрізь пробили шкіру, і інсулін починає витікати з іншого боку. Лантус краще не розводити натрій хлоридом. Лантус частіше використовується у собак, але її можна використовувати у котів. Його краще не розводити натрій хлоридом, тому що знижується його активність і, відповідно, може не буде такого вираженого ефекту від лантусу в розведеному вигляді. Бажано його не розводити. Так, якщо там буде дуже низька доза на кішку, відповідно, то є шприці на 30 одиниць, тому що майже всіх інсулінах пролонгованої дії, окрім К-інсуліна, інсуліну 100 одиниць мілітрів. Тобто нам будуть підходити шприці на 100 одиниць, на 50 одиниць, на 30 одиниць. На 40 нам не підійдуть. Дозу коригувати треба кожний тиждень, кожні 2 тижні. Бажано спілкуватися зі своїм ветеринарним лікарем, самостійно її не коригувати. Щоб зрозуміти, як ж її там треба відкоригувати, чи збільшити, чи зменшити, і ви повинні кожні там тиждень вимірювати глюкозу, фіксувати і надсилати. І лікар вам буде каже, ага, є епізоди низького цукру. Відповідно, є передозування. Знижимо 25%. Або каже, ой, протягом доби знижень взагалі нема.
то підвищуємо дозу на 25%. Постійної дози у пацієнта з діабетом ніколи не буде. Підбір супроводжує усю інсулінотерапію. Тобто, якщо тварина хвора діабетом, якщо ремісія цукрового діабету нема, тобто вона все своє життя, залишок свого життя живе з діабетом, постійно коректується доза. Але якщо на початку інсулінотерапії, там перші 2,5 десь місяці, дуже часто виникає корекція дози, майже там щотижня, щодва тижня, то далі це буде корекція один раз на 3 місяці, на 4 місяці, на півроку і так далі. Зрозуміло, що знову ж таки підбір або корекція дози починаємо тільки після аналізу змін глюкози протягом доби. Тобто тиждень вводити інсулін, далі там 3 дні поміряли глюкозу 3 рази на добу, зафіксували на тій же дозі, відправили лікарю. Дозування інсуліну. Якщо ми використовуємо лантус, це саме доза для котів, не для собак, тільки для котів. Лантус або ларгін, іншими словами, дозування 0,25-0,5 одиниць на кілограм, але не більше 2 одиниць на кота. Завжди починаємо інсулін з меншої дози. Тобто ми не використовуємо на первинному прийомі пацієнта з діабетом зразу 0,5 одиниці на кілограм. Ні. Починаємо з 0,25, перемірюємо через 6 годин і міряємо через 12 годин перед наступною ін'єкцією інсуліна. Левомір 0,5 одиниці на кілограм, якщо одиниця вище 20 мілімоль на літр на прийомі, або 0,25 одиниць на кілограм, якщо до 20. Актропід – це інсулін короткої дії, він нам потрібен тільки в одному випадку, коли є діабетичний кетоацидоз, коли на прийом потрапляє тварина, яка не їсть, з ознаками коми, з ознаками ступору, ну, відповідно, діабетичний кетоацидоз у стадії декомпенсації кетоацидозу, от тоді ми використовуємо актропід, внутрішньовени, тому що зневоднені тварині вводити інсулін пролонгованої дії під шкіру, це взагалі, начебто взагалі його не вводити, бо всмоктування там ніякого виникати не буде, і глюкоза, як була висока, вона так і є глюкоза. І що важливо, при діабетичному кетоацидозі стабілювати глюкозу – це взагалі остання справа, і це не є первинно так важливо. Перше, треба відновити водний баланс, коригувати електролітні порушення, і тільки потім починати вводити інсулін за допомогою інфузії з постійною швидкістю, тобто внутрішньовенно. Ну, це вже не в домашніх умовах, це тільки стаціонарні умови. Або канінсулін, лентецинк-інсулін 0,25 одиниць на кілограм на кота. Фактори, які впливають на успіх інсулінотерапії. Це місце ін'єкції, що його треба змінювати. Це вага, чи правильна доза препарату, і є ожиріння, чи ні. Це шкала на шприці, тобто вміння правильно дозувати інсулін і підбирати шприці під інсулін, який вам призначили. Це доза інсуліну, це вид інсуліну, пролонгований, короткий дії, режим годування, що треба годувати 2 рази на добу, тобто кожні 12 годин. Тварина повинна бути нагодована після ін'єкції інсуліну протягом 1-3 години. Це фізичні навантаження. Тобто, якщо тварина з ожирінням, і на фоні ожиріння у неї є цукровий діабет, то крім інсулінотерапії та дієтотерапії, потрібні ще фізичні навантаження, тобто активні ігри, яких тренажери. Зараз вже придумали ж дог-фітнес для собак. Також можна ходити у реабілітаційні центри, там є басейні, бігові доріжки спеціально розроблені для кота. Якщо тварина буде дуже стресувати та нервувати, можна запропонувати їй заспокійливі та антидепресанти. Ну, тобто розробити якусь схему, яких вид фізичних навантажень, які будуть ефективні, і зважувати там кожен тиждень і бачити, що вона втрачає вагу там 2%, не більше 2% за тиждень, і при цьому вона не знаходиться в сильному стресі, і нормальний є контроль діабету. Це апетит, це стрес, це все супутні патології, які можуть викликати інсулінорезистентність. Що, які є помилки, пов'язані з ін'єкцією? Це введення в одне і те ж місце між лопатками, в холку або трішки далі, одне і те ж місце, зранку до вечора, постійно. Це внутрішньошкірне введення, тому що голочка тоненька, голочка коротка. Якщо це коти, припустимо, дворові, завжди шкіра товша, і проткнути її може бути важче, тому треба дуже бути впевненим, що ввели саме підшкірно.
І це те, що ми казали, що підшкірні видихання на фоні дегідратації. Дуже часто це є в умовах клініки, коли тварина приходить, там цукор 30, лежить собі, погано реагує на подразники, ввели інсулін підшкірно і відпустили додому, сказали діабет. Так, ці всі маніпуляції, які провели в умовах клініки, вони не будуть ефективними, тому що тварина зневоднена, смоктування інсуліну не буде, діабетичний кетоацидоз, який у неї є на первинному прийомі, він буде тільки усугублятися, тобто поглиблюватися, посилюватися, і тварина, скоріш за все, загине протягом 1-2 діб вдома, навіть якщо власник буде виконувати всі умови, примусово годувати і вводити інсулін підшкірно. Помилки, які пов'язані із розведенням. Значить, шкала на шприці. Є медичний інсулін, який ми використовуємо: Протафан, Левомір, Лантус, Актрапід короткої дії. Там інсуліна 100 одиниць у мілілітри. Відповідно, нам і потрібні шприці 100 міжнародних одиниць, 50, 30. Якщо ми використовуємо призначений наш тварівникам інсулін, там де 40 одиниць в мілілітрі, нам потрібен і шприць, в якому буде 40 одиниць в мілілітрі. Відповідно, не пояснивши ці всі моменти власнику тварини, чи самостійно не розібравшись, дуже часто виникають помилки з розведенням. Чи то дуже велику дозу набирають, якщо набирають там інсулін, канінсулін, який 40 одиниць в мілілітрі, звичайним шприцем на 30 одиниць чи на 100 одиниць, або навпаки, дуже низька доза інсуліну, якщо канінсулін набирати, або навіщо, якщо медичний інсулін, звичайний протафан там і лантус, набирати шприцями на 40 одиниць, там буде навпаки нижча доза. І так, помилки з розведенням. Це ми сказали. Для інсуліну 100 одиниць в мілілітрі нам підійдуть на 30 одиниць дуже зручні шприці. Я їм дуже часто користуюся, що для собак, що для котів. Там тоненька, коротенька голочка, але суть не в цьому. Дуже широка шкала, можна прям поодинично рахувати, скільки ви набираєте. Потім фізрозчином той інсулін, який можна розвести, розводимо і вводимо підшкірно. Дуже зручно, не болюче, не чутно проколу. Просто дуже зручно користуватися саме цією шкалою. Також зручно на 50, трішки важче, але якщо у вас там якась велика собака, наприклад, їй там треба 5 одиничок, тут також видно, як їх набрати. Ну, і так завжди залишається у вас на 100 одиниць. В принципі, до 10, оці помітки до 10, одна поміточка це буде 2 одиниці. Тобто, якщо у вас кішка, ви можете оцю одну поміточку набрати інсуліну, 2 одиниці, розвести останні там до 50 одиниць фізрозчином, якщо можна, і вводити підшкірно в різні місця. Для інсуліну 40 одиниць в мілілітрі, тобто для К-інсуліну, тут одна одиниця дорівнює 0,25 мілілітра. Відповідно, у тих шприцях, які ми дивилися тільки що, там одна помітка буде дорівнювати 0,1, а тут 0,25, тобто багато разів менше. Тому якщо ви будете використовувати інсулін, якому 100 одиниць мілілітрів, шприці на 40 одиниць мілілітрів, ви менше введете, чим потрібно нашій тварині або пацієнту. Або навпаки, якщо ви К-інсулін до 40 одиниць мілілітрів будете використовувати для цього інсуліну шприці на 30, 50, 100 одиниць, ви навпаки зробите значне передозування і погіршите стан тварини. Якість інсуліну, тобто термін придатності. Зазвичай у нас там з флакону, який ми придбали, або з ручки спеціальної, залишається, ну, 70%, а може 80%, якщо ми для котів використовуємо інсулін, залишається цього розчину. Але у нас не стоїть ціль повністю виколоти весь цей розчин. Це термін придатності закінчився, утилізація. Так, це коштовно, дуже рідко, коли там. От я дуже часто використовую протафан, що для котів, що для собак. Цей інсулін не дуже дорогий, там порядка 500 гривень за флакон. Але дуже часто у них є нечутливість до цього інсуліну, і приходиться змінювати через місяць-два від початку інсулінотерапії і приходити на лантуса або левомір, а це вже інсулін порядку 1000 гривень. Ну і відповідно, якщо утилізувати там його правильно за строком придатності, це виходить дуже коштовно. Ну, якщо ми ставимо на вагу нормальну дію інсуліну та коштовність, то все ж таки ми, як лікарі та власник тварин, повинні схилятися до нормальної дії інсуліну. І щоб він нормально працював, нам треба слідувати оцим всім правилам, тобто витримувати термін придатності, не використовувати після збігу цього терміну,
Робити все, як повинно, в плані умов зберігання, тобто холодильник, не забувати флакон на столі після вранішніх вечірніх ін'єкцій, щоб він там весь день стояв чи всю ніч, набрали інсулін, поставили в холодильник, додали фізрозчину, вкололи, тобто певний алгоритм два рази на добу повинен бути. Ну і зовнішній вигляд. Інсулін завжди прозора речовина, яка має специфічний запах. Його не сплутати ні з чим. Якщо він стає якийсь злегка жовтуватий, а ще термін придатності не зміг, його треба інсулювати і утилізувати. Скоріше за все, були десь якісь погрішності у зберіганні. Що таке передозування інсуліну? Це коли от ви зранку міряєте цукор, він або там 28, або взагалі більше 30 не вимірюється, або він може бути 18, як ми казали. Перемірюєте в обід, а там вже значення менше 5 або менше 6, і потім ввечері знову концентрація глюкози 28. От якщо ми будемо пропускати оці обідні вимірювання, тобто вимірювання рівня цукру через 6 годин, то ми не будемо бачити цього епізоду гіпоглікемії. І будемо скаржитися і сумувати, що у нас персистентно висока глюкоза, що у нас недостатня доза інсуліну, і можна ще підвищити дозу інсуліну, і буде взагалі дуже погано. Тобто, якщо ми в обід, це через 6 годин від ранішньої ін'єкції, ранкової ін'єкції, не переміряли рівень цукру, і не знаємо, що там було 3 мм на літр, або 4, або 5, і ввечері знову міряємо 28, то лікар, який не попросить, а що було в обід, скаже, а що, які там значення у вас через 6 годин, він може сказати, так, дійсно, доза недостатня, підвищуємо 25%. І буде стан наступний. Ви зробили ін'єкцію вранці, пішли на роботу, в обід ніхто не поміряв, ви ж не міряєте, да, і він не питав вас. Пішли на роботу, а тварина в обід може просто померти, тому що в неї буде персистентна гіпоглікемія від передозування інсуліну. Ніхто їй допомогу не буде вказувати, ніхто її примусово не нагодує, ніхто не транспортує до ветклініки, де внутрішньовенно прокапає глюкозу. Тому дуже важливо хоча б перший місяць від призначення інсуліну вводити глюкозу, вимірювати рівень глюкози через 6 годин. Тобто не можна обмежуватися вимірюванням глюкози тільки перед введенням інсуліну, хоча б у перший місяць. Далі так можна буде робити, але все ж таки, якщо у більш-менш непоганий контроль діабету, один раз на місяць, 3-4 дня підряд, в обід треба вимірювати. Обов'язково. Є дуже багато модифікацій зараз глюкометрів, є які просто вимірюють глюкозу, є які ще можуть вам казати, є підвищення кетонових щіл або нема. До війни був дуже прекрасний сенсор, називався Freestyle Libre. Це для таких власників тварин, яким дуже шкода колоти вушко чи подушечки своїм котикам, собачкам, або агресивні тварини, які з діабетом і просто фізично не дають власникому одному поміряти. Тобто це фіксація, навалитися на тварину, вколоти, піднести глюкометр. Коли це фізично важко, то був вихід у нас Freestyle Libre. Тобто це такий сенсор, така кришечка, яка встановлюється у внутрішнє шкірне пространство, дуже легко встановлюється. До нього є спеціальний рідер, спеціальний глюкометр, який просто щити підносячи до цього кругляшка. І там є ще декілька поколінь цих рідерів, що власник може бути на роботі, а тварина в домі, і він може собі скачати собі приложення, скачати, встановити собі це, завантажити на телефон це приложення і моніторувати рівень цукру своєї тварини вдома. І тому, якщо він там бачить, що він зробив ін'єкцію інсуліна і в цей день в обід через 6 годин там глюкоза 4, то треба під'їхати додому, нагодувати тварину чи попросити когось зайти і подивитися, що там з нею. Наразі отут є відео встановлення цього сенсору. Це такса з цукровим діабетом, з ожирінням. Власникам було дуже шкода її колоти, вони придбали сенсор. Ну, дуже просто встановлюється. Для цього треба просто вибрати місце, де незначна кількість шкіри, де тварина не достане лапкою. Це може бути шия, може бути спина за лопаткою, будь-де, де вона не вигризе, це і буде 14 днів стояти цей сенсор. Тобто він діє 2 тижні. Це із гуманної медицини, і люди вже як там вхитрилися модифікувати цей сенсор, що він може працювати навіть 3 тижні. І все, ми достаємо.
цей сенсор, і от він так виглядає. Ще у продажі є такі наліпки округлі, які додатково фіксують цей сенсор на шкірі. Ну, у нас такої не було, у нас був просто пластир, от як на цьому фото, і все. І протягом 2 тижнів власник знав там по 7 разів на день міряв то глюкозу, підходив до цієї собаки, постійно знав, який в нього рівень цукру. Так. Так, одну хвилинку. Зараз, вибачте. Ще є наразі на ринку для пацієнтів з діабетом Medtronic iPro, аналогічно діє. В принципі, наразі і Freestyle Libre, яку ми тільки що дивилися, можна знайти. Залишки є і на Prom.ua, в принципі, можна знайти. Ну, я думаю, що скоро будуть вироблені якісь аналоги, тому що пацієнтів з діабетом менше не стає, і їм ось якось вимірювати треба, і це дуже зручно. І там той сенсор навіть можна й мочити, тобто тільки його треба трошки прикрити. В принципі, проблеми з функціонуванням з ним та життя, умови життя тільки краще, що для власника тварини, так і для тварини, що її там не штрикають 3 рази на добу чи іголкою, і постійно не підносять глюкометр, не вимірюють. Так, діабетичний кетоацидоз – це варіант метаболічного ацидозу, викликаного порушенням вуглеводного обміну, причини дефіциту інсуліну. Тобто висока концентрація глюкози кетонових тіл. А кетонові тіла у нас з'являються внаслідок того, що із жирів починаються вироблятися вуглеводи, починає синтезуватися глюкоза. Тобто інсуліну не вистачає, чи він не може нормально пов'язатися з рецепторами на поверхніх клітинах. І організм починає думати, що просто глюкози мало в організмі, і починає її виробляти із різних невуглеводних залишків. Тобто це жири та білки. Відповідно, підвищується катаболізм амінокислот, а при обміні білків значно виробляється сечовина, тобто росте сечовина, підвищується у крові, розвивається азотомія, і при обміні жирних кислот розвивається кетонемія, збільшується концентрація кетонових тіл. Тобто, окрім того, що у пацієнта є якісь проблеми з інсуліном, є високий ризик глюкози, який сам може там визивати обструкцію різних дрібних капілярів у нирках, у сітчатці, тобто викликати ретинопатію та відслоєння сітчатки. Також може викликати катаракту у собак, у котів катаракт діабетично не буває, тільки у собак. Ще й до цього всього приєднується високий рівень сечовини, внаслідок того, що з білків різних в організмі з амінокислот починає синтезуватися глюкоза, і кетонові тіла – ацетон, ацетоацетат і бета-оксомасляна кислота. Оце весь патогенез діабету. Тобто, розуміючи його, нам буде більш-менш нескладно намагатися стабілізувати нашого пацієнта, якщо він у стадії діабетичного кетоацидозу. Тобто, саме перше, що виникає, це зниження захвату глюкози тканинами. Чи то мало інсуліну виробляється печінково, чи то є якісь контррегулярні гормони, тобто з якоїсь причини нормально не працює інсулін. Підвищується, ну, розвивається гіперглікемія, підвищується рівень глюкози. Цей рівень глюкози перевищує нирковий поріг, виділяється із сечей, розвивається глюкозурія. А глюкоза як осмотичний діуретик тягне за собою все. Натрій, калій, розвивається осмотичний діурез, втрата води, натрію, калію, гіповолемія, зневоднення. Зневоднення само по собі стимулює справу. І оце виділення натрію калію підвищує і втрата води підвищує осмоляльність плазми. Тобто зниження об'єму води, підвищення в'язкості крові, усе це буде стимулювати спрагу пацієнта з діабетом. Там, де є гіповолемія, тобто дегідратація, зниження об'єму циркулюючої крові на фоні зневоднення внаслідок діабету, буде призводити до зниження швидкості клубочкової фільтрації у нирках, тобто будуть знижувати ниркову функцію. Внаслідок цього нирки будуть знижувати виведення різних токсинів, зокрема іонів водню. Це буде призводити до ацидозу. Коли організм думає, що недостатньо глюкози, а їй більше 30 мм на літр, він ж починає різні невуглеводні залишки просити, давайте ми утворимо глюкозу. І починає стимулювати ліполіз, тобто розщеплення жирів, протеоліз, розщеплення білків,
І глюконеогенез, тобто з глюкагону, давай глюкагон розщепляйся, давай нам глюкозу. Протеоліз, тобто розщеплення амінокислот, амінокислот розщеплюється, підвищується синтез речовини. І мало того, що у нас на фоні високої глюкози, на фоні зневоднення, зниження швидкість клубочкової фільтрації, і так буде азотимія, у нас ще наслідок підвищення сечовини, внаслідок того, що нам треба ж звідкись брати цю глюкозу з амінокислот білка, а сечовина – це кінцевий такий побічний продукт, це все ще усугубляє переренальну уремію. Все це призводить до блювоти, подальшому втрати натрію, калію, води, подальшому зневодненню. І крім того, самі кетони, кетонемія призводить до ацидозу і до блювоти, до гіпервентиляції. Тобто все починається з того, що не вистачає глюкози, ця глюкоза, полуруйнований захват глюкози, її багато в крові, вона виводиться з нирками. Виводячи з нирками, вона приводить до зневоднення. Зневоднення приводить до порушення функції нирок, що призводить до азотимії, і зневоднення приводить до спраги. Поганий контроль глюкози, коли вона висока, організм, це думаю, її не вистачає, бо глюкоза не може проникнути до клітин, починають розщеплюватися білки. Білки витворюються сечовина, ще більше усугублення азотистого обміну, тобто ще більше зростання азотистих речовин. Або посилюється ліполіз, розщеплення жирів з утворенням побічних продуктів кетонових тіл, які є токсичними, які є пошкоджують нервову систему і розвивається діабетична енцефалопатія. Тобто пацієнт із неконтрольованим діабетом – це зневоднений пацієнт із азотимією, із порушенням роботи нирками і із діабетичною енцефалопатією. І так, у аналізах крові за діабетичного кетоацидозу ми можемо побачити нейтрофільний лейкоцитоз, це реактивний лейкоцитоз на фоні, якщо це первинний абсолютний діабет, зокрема, чи то може бути нейтрофільний лейкоцитоз, якщо це відносна недостатність інсуліну, якщо є якесь запалення в організмі, наприклад, у котів дуже часто запальні процеси ротових пораженнів, це може бути каудальний або боковий гінгівостоматит лімфоплазмоцитарний, або зубний камінь, або крім діабету, то може бути хронічний там лейкоз імунодефіцит вірусні, які призводять до порушення нормального стану ротової пораженнини. Діабетичний кетоацидоз призводить до гемоконцентрації, до гіперглікемії, до підвищення холестеролу, ліпемії, тому що йде активне розщеплення жирів, до підвищення трансфераз печінки, до азотимії, до зниження концентрації натрію, хлору, калію, до метаболічного ацидозу, до підвищення гіперосмолярності в'язкості крові, до виділення глюкози та кетонових тіл через сечу. І крім того, що інфекції сечововідних шляхів, тому що глюкоза і кетонові тіла – це є благоприємними умовами для розвитку умовно-патогенної мікрофлори. Тобто, крім поліурії, у нашого пацієнта може ще бути ознаки странгурії та дизурії, полакурії, частого сечовипускання, болючого, наслідок інфекції сечововідних шляхів. Тому для діабетичного кетоацидозу, крім там водного балансу відновити, намагатися стабілізувати рівень цукру, треба ще підключати системний антибіотик, тому що ми не завжди можемо бути впевненими, що у нас абсолютна недостатність інсуліну, а чи не є якесь конкурентне захворювання, наприклад, якийсь запальний процес, хронічна інфекція у котів, це дуже часто, ну, коти це просто, їх не можна просто лікувати за однією якоюсь хворобою. От завжди це синдроми, відповідні синдроми, коли є там запалення там жовчного міхура, треба підозрювати там і токсоплазму, і коронавірусну інфекцію, і лейкоз імунодефіцит. Тобто це не буде там якимось аутоімунним процесом, ну дуже рідко якийсь там лімфоплазмоцитарний холангіт. Взагалі в більшості відсотків це щось інфекційне. У 70% собак, майже всіх котів з діабетичним кетоацидозом, діагностовані конкурентні захворювання. Тобто з цього речення ми можемо зробити висновок, що в 30% собак і тільки 10% котів діабет первинний внаслідок первинної патології печінкової залози. Тобто в усіх в інших випадках, коли ми маємо кота із діабетом, ми не завжди його повинні відпускати додому на лікування інсуліном, ми повинні пошукати якісь конкурентні захворювання,
при ліквідації яких ми можемо нормалізувати контроль діабету чи взагалі піти з цим пацієнтом у ремісію. Ну, наприклад, є хронічні запалення, є там якісь патології з печінковою залозою, і є хронічні запалення ротові порожнині. От видалення та екстракція зубів може покращити контроль діабету і навіть викликати тривалу чи постійну ремісію цукрового діабету. Значить, що у нас... Для чого ми проводимо корекцію діабетичного кальцитодозу? От те, що я вам казала, що підтримка рівня глюкози в нормі, ну, до потребуємих значень, це взагалі не першочергове. Перше, ми повинні наводнити тварину, поборотися з дегідратацією, тобто ліквідувати дефіциту циркулюючого об'єму крові. Коректувати електролітні порушення. Тому що якщо ми не нормалізуємо рівень натрію і калію у крові і почнемо вводити інсулін, це призведе до того, що калію і так мало у крові, бо він втрачається через рвоту, через блювоту, діарею, який викликає там азотемія, кетонемія і через неї наслідок осмотичного діурезу, і буде гіпокаліємія. А гіпокаліємія – це дуже страшний процес, який, крім там вентрофлексії і порушення корочення м'язів, викликає порушення роботи серцевого м'язу. І тому це наше швидке введення інсуліну у тварини з діабетичним кетоацидозом, без того, щоб ми розібралися, який там рівень калію, може призвести до смерті, навіть в стаціонарних умовах, протягом доби, коли він поступив до вас на прийом, чи ви звернулися до лікаря з такою проблемою. Далі, корекцію кислотно-лужного стану, тобто введення лактату, бікарбонату, і потім тільки підтримка рівня глюкози близької до потребуємих значень. І ще раз, лікувати діабетичний кетоацидоз треба починати із ліквідації дефіциту рідини, тобто зневоднену тварину треба нормально наводнити. Щоб зрозуміти, який там відсоток зневоднення, ми дивимося на пацієнта і дивимося на клінічні ознаки, які можуть виникати з різного ступеня дегідратації. Стабілізація. Ми вводимо кристалоїди або натрій хлорид, або рінгер, або починаємо зразу з введення з калію плюс натрій хлорид, множимо цей процент дегідратації, який ми визначили у цій таблиці, множимо на вагу пацієнта, множимо на 10. У нас там вийшов об'єм, наприклад, там 200 мл. Ця частину, десь 100 мл, ми вводимо протягом 6 годин, да, там 20 мл на годину. Далі розтягуємо це на 18 годин, ну, в залежності від ваги пацієнта і від відсотка дегідратації. Також ми підключаємо антибіотики, антиміметики і анальгезія. Антибіотики, зрозуміло, тому що може бути вторинна інфекція, конкурентне запалення, яке не дає нормально інсуліну працювати. Антиметики, тому що є блювота, і для попередження подальшого зневоднення ми повинні контролювати блювоту, тобто за допомогою сирені. Анальгезію ми даємо тільки для того, щоб контролювати неврологічний стан. Тобто тут більше навіть не знеболити пацієнта, а викликати трошки зниження неврологічних рецепторів, а зниження збудження тварини, у якої може бути порушення свідомості, порушення координації на фоні збільшення концентрації кетонових тіл і азотемії. Тобто тільки для цього тут нормально підійде бутамідор, бутерфенол, релання, це все одно і теж у мінімальній дозі там кожні 6-8 годин, перші 2 доби, як правило. Формула корекції гіпокаліємії, тобто калій бажаний, там середня норма, калій дійсний, те, що є по факту по аналізам крові, помножене від різницю цю отримали, помножили на масу тіла, помножили на коефіцієнт 0,6 і отримали об'єм калію-хлорида 4% в мілілітрах. Як ми розуміємо, тут написано, компенсуємо за 1-2 години. Як ж нам зрозуміти, з якою скоростю, яка у нас інфузія повинна бути за годину, яка швидкість? Ми дивимося, який у нас яка у нас вага пацієнта, і яка у нас, ну там 4 кілограми, наприклад, кішка важить, і який у нас калій повинен бути, наразі, в яких межах калій. І оцю норму ми там ставимо з відповідною швидкістю, яку отримали. Інсулін ми не вводимо, поки рівень калію не перевисить 3,5 мм на літр.
як мінімум, тобто, як правило, у вас прийде пацієнт 2,8-2,5 калій, стабілізували протягом, от ми написали, протягом 3-5, протягом 2 годин стабілізували калій, і після цього тільки підключаємо інсулін. Тому пацієнт, який поступив у важкому пацієнту з діабетом, не повинен бути виписаний зі стаціонаром цього ж вечора. Це мінімум тиждень він повинен бути, капатися щодня, нормалізувався апетит і так далі. Переміряються там щодня кетонові тіла, рівень азотимії, електроліти. За гіпомагніємії, тобто коли наші, крім зниження концентрації натрію і калію, є ще й зниження магнію. Магній ми також повинні ввести, тому що за низького рівня магнію у нас не буде нормальної концентрації калію, навіть за внутрішньовенного калію. Він буде втрачатися швидше, якщо буде відсутній магній. Тому магній – це 4 розчин магнезію, ми вводимо 0,5 мілімоль на кілограм годину. Це швидкість введення. Ну, якщо треба провести корекцію кислотно-лужного стану, якщо у нас є підвищення лактату, ми використовуємо або бікарбонат, або стерофундін, або рінграктат і так далі. Все, ми дійшли до того стану, коли в нас вже нормальна концентрація калію в крові. Все, це 2 години пройшло, як ви поставили діагноз діабетичний кетоацидоз, вам діагностували вашу тварину діабетичний кетоацидоз. Починаємо інсулінотерапію, тобто до даного процесу, до діабетичного кетоацидозу, ми використовуємо тільки інсулін короткої дії, той, що можна вводити або внутрішньов'язово, або внутрішньовенно. Ну, от ми тут кажемо про актропід, його там можна і підшкірно вводити, але ж ви пам'ятаєте, що зневодені тварини, це не має ніякого сенсу. Навіть внутрішньов'язово не має сенсу, тому стає є анескатетер, є внутрішньовенний доступ, починаємо вводити. Беремо короткий інсулін, це актропід, доза 2,2 одиниці на кілограм. Це в 240 мл натрію хлориду ввели. І починаємо зі швидкості 10 мл на годину. І кожну годину переміряємо рівень цукру. Ми не повинні за 1-2 години вже знизити там на 10 одиниць, на 10 мм глюкозу. Ні. За 1 годину це десь 3-4 мм, не більше. Повільне зниження повинно бути. Отак виглядає трипід. Видається в звичайній аптеці, маленький флакончик на 10 мл. І так, для котів ми беремо 1-1 одиниця на кілограм, плюс 250 мл натрію хлориду. І якщо у нас рівень глюкози на момент поступання і на момент діагностики діабетичного кетоацидозу, ну, як правило, це буде дійсно більше 19, то ми здамо швидкість 10 мл на годину. Щогодину переміряємо цукор. Якщо через годину там же рівень 14 чи менше 19, ми там ставимо або 7, або 5 і продовжуємо. І от коли у нас значення десь там 5,5-8, ми можемо вже, в принципі, припиняти введення цього інсуліну і чекати, відраховувати десь 6-8 годин і починати вводити інсулін пролонгованої дії. Але внутрішньовенні інфузії для даного пацієнта ви продовжуєте. Просто там можете просто натрій вводити, просто протоблюводні, примусово погодувати. Але варто пам'ятати, що ви примусово годуєте не кожну годину, не кожні 2 години, а також оці всі прийоми їжі в стаціонарних умовах повинні поділені бути навпіл. Якщо тварина сама не приймає їжу, не може ковтати, ставити її назогастральний, назогастрофагеальний зонд або ставити, зробити в езофагостому і годувати по графіку 2 рази на добу. Так, якщо внутрішньов'язово, то тут трошки інший протокол. По 0,1 одиниці для собак на кілограм годину. Моніторюємо глюкозу кожні пів, кожну годину. Зниження також не швидше, ніж навіть 5 мм на літр за годину. Доза актропіда, тобто ми кожну годину можемо підкалувати 0,1 одиниці на кілограм внутрішньов'язово, і вона повинна бути ця доза зменшена, або взагалі припиняємо вводити, якщо зниження більше 5 мм на годину, або підвищуємо більше 0,1 одиниці на кілограм годину, якщо знижилася глюкоза менше 2,5 мм на годину. Якщо ми будемо дуже швидко знижувати глюкозу, то ми можемо викликати розвиток напрямку головного мозку. Коли ми досягли 16 мм, то ми залишаємо там пів одиниці на кілограм кожні 6 годин. Якщо глюкоза 8-16,
пробуємо внутрішньовенне введення глюкози, тому що у нас інсулін не припиняє діяти, от ми ввели, він годину попрацював і все. Якщо ви вже бачите після використання актропіду рівень глюкози 8, то ми вже почнемо вводити глюкозу, бо через одну годину там рівень вже може бути 5-4 і у пацієнта буде гіпоглікемія. Які ознаки передозування інсуліну? Це підвищення апетиту, ну, якщо пацієнт не з діабетичним кетоацидозом, це слабкість, тремор, може бути втрата свідомості, судоми, навіть кому. Якщо цукровий діабет виникає після тічки, значить, зі стабілізацією діабетичного кетоацидозу ми вже вам все обговорили. В принципі, там більше нічого. От, ви повинні вкластися на максимум, якщо це стаціонарні умови, якщо це цілодобовий стаціонар, а якщо не цілодобовий стаціонар, то йдучи зі зміни, ви повинні оцінити стан пацієнта і або залишитися на ніч з ним, або залишити просто інфузію з постійною швидкістю, просто для відновлення водного балансу. Тепер розглянемо цукровий діабет, який виник після тічки. То якщо цукровий діабет виникає після тічки, десь протягом перших півтора місяця, то якщо стан задовільний, тварина нормально їсть, нормально п'є, нема ознаків кетоацидозу, тобто задовільний стан, в принципі, треба якомога швидше у найближчий час провести оваріогістректомію. Якщо ви провели оваріогістректомію своєму пацієнту чи своєму коту, собаці, немає значення, і гіперлікемія протягом тижня після оваріогістректомії зберігається, підключаємо інсулінотерапію та раціон, тобто кожні 12 годин даємо половину добової норми корму. Інсулінотерапія при цукровому діабеті за дія стресу чи оваріогістерктомії. Пролонгований інсулін доза пів одиниці на кілограм один раз на добу вранці. Раціон 1/3 порції після інсуліну і 2/3 через 6 годин. Тобто, в принципі, якщо ми знаємо, що це цукровий діабет виник у нашого собаки, кота, пацієнта, немає значення, після тічки, тобто в стадії дія стресу, або діабет зберігається навіть після проведення оваріогістерктомії, то ми призначаємо пролонгований інсулін, але один раз на добу. Це може бути протофан, лантус, левомір, немає значення. Пів одиниці на кілограм один раз на добу. Вранці це робимо. Зразу після ін'єкції даємо 1/3 порції сухого корму. І 2/3 ще через 6-8 годин. Контролюємо глюкозу на 4-5 добу по схемі перед інсуліном, через 6 годин після і через 12 годин після. Як ми готовимося до оваріогістерктомії, якщо у нас, наприклад, по-перше, як ми готовимося взагалі до оваріогістерктомії? Якщо у нас діабет виник на фоні діестресу, або якщо у нас діабет не пов'язаний з діестресом, просто є планова оваріогістерктомія. Наприклад, там тварина, планова аварія-гістерктомія, піометра і діабет. Тобто в день операції, перше, голодна дієта 12 годин, як завжди. Інсулінові дози не пропускаєте введення ін'єкцію, ви робите тільки половину дози. Тобто якщо ви вводите дві дози на тварину, на кота, то треба робити одна одиниця. Те ж саме стосується і кастрації котів, якщо є якісь показання, чи ще щось, чи дуже рідко, але у них може бути абдомінальний крипторхізм у котів, і там можуть розвиватися пухлини, і які треба видаляти, зокрема. І може в цей час є діабет. Отак ви робите голодну дієту, половину дози інсуліну. Під час анестезії йде моніторинг глюкози. За гіпоглікемії робиться низький рівень глюкози, да? Робиться 20% розчин глюкози внутрішньовенно. За гіперлікемії не хвилюватися, нічого не робити. Після закінчення анестезії переміряти рівень цукру. І якщо він буде високий, можна просто ввести ще одну половину тієї ранішньої дози, яку не ввели, підшкірно, і, в принципі, виписувати тварини додому. Там далі продовжувати контролювати рівень цукру. Коли нам не треба робити оваріогістерктомію, коли цукровий діабет не викликаний діестресом, високим прогестероном і так далі. Тобто, коли цукровий діабет, наприклад, викликаний гіперадренокортицизмом.
У пацієнтів з добре контрольованим цукровим діабетом глюкозурія зберігається, тобто те, що більш-менш нормальні значення глюкози у крові, нас не повинно лякати, що є глюкоза у сечі. Глюкози у сечі нема, якщо значення у крові менше 10 мм на літр, а для діабетика цей показник є гіпоглікемією. І в цьому нічого доброго нема, навпаки, скоріш за все, є передозування інсуліну і відсутність глюкози у сечі є таким... таким косвенним такою ознакою, що треба коригувати дозу інсуліну, відповідно, вона висока, тобто її треба знижувати. Ну, це через інформування свого лікаря, щоб він це побачив, проаналізував і знизив дозу інсуліну. Є ще таке поняття, як діабетична імуносупресія, тому на фоні діабету може знижуватися етапи фагоцитозу, синтезу імуноглобулінів і так далі, і організм більш сприятливий до інфекції. І є ще гіперосмолярна некататична гіперлікемія, коли пацієнт може виглядати як як за діабетичного кетоацидозу, але кетонових тіл у нас нема. І цей стан пов'язаний вже з азотимією та зневодненням. Ну і в принципі, ви також всі ті ж кроки ми проводимо. Вимірюємо концентрацію електролітів, компенсуємо дефіцитний об'єм рідини, і потім вже ставимо інсулін на ІПС, тобто на інфузію з постійною швидкістю, і контролюємо зниження глюкози. Так, ускладнення цукрового діабету. Дуже часто які є ускладнення? Це ятрогенна гіпоглікемія внаслідок передозування інсуліну. Не дивлячись на введення інсуліну, може все одно зберігатися полюрія та полідипсія і втрачатися вага. Це ускладнення. У собак може бути катаракта, у котів діабетичної катаракти нема, бо у них зовсім інший обмін ферментів у кришталику. Можуть бути бактеріальні інфекції сечововідних шляхів, панкреатит, діабетичний кетоацидоз, ліпідоз печінки, периферична нейропатія у котів, що є дуже частим ускладненням, навіть у пацієнтів, які на інсуліні, просто на інсуліні на якому. Ну, надзвичайно, на левомірі зазвичай був кіт, просто він був дуже агресивним. Власне, вона міряла цукор тільки перед ін'єкціями інсуліну, не було інформації, що ж там в обід через 6 годин з цим котом, з цією глюкозою виникає. Ну і відповідно персистентно це вимірювання два рази на добу протягом 2 місяців тварина прийшла на повторний прийом з ознаками периферичної нейропатії. Це вже незворотній процес. У собак буває рідко периферична нейропатія. На фоні діабету може бути гломерулопатія, гломерулонефроз, тобто ниркова недостатність, ретинопатія, порушення роботи сітчатки ока, екзокринна недостатність підшлункової залози, пареж шлунка, діабетична дерматопатія у собак. Це один із підвидів поверхневого некролітичного дерматиту, тобто ще шкірні ураження, так називаємо, про шкірні прояви системних захворювань. Отак виглядає периферична нейропатія, тобто повністю опір кота на стопу, тобто скакальний суглоб не на якомусь, не на якійсь на якому-то розстоянні проміжку від поверхня повністю тварина ходить на стопі. Ну і також можуть бути ознаки атаксії, ністагму. Це так проявляється діабетична нейропатія. Що таке інсулінорезистентність? Інсулінорезистентність – це доза інсуліну більше 2 одиниць на кілограм у собак і взагалі більше 2 одиниць на кота. Коли є гіперглікемія, тобто високий рівень глюкози, і до введення інсуліну ввечері вранку, і в обід через 6 годин, і дози вже більше 2 одиниць на кота, вже 3-3,5 дози, а оця гіперглікемія все зберігається. Чому у пацієнтів на інсуліні зберігається гіперглікемія, тобто більше 8-3 мм на літр або більше 10-12 мм постійно? Ну, по-перше, може бути якось порушена комунікація із власником. Тобто, може банально він не міряти в обід, не казати вам цих значень, нерегулярно міряти інсулін, просто одну ту ж, нерегулярно вимірювати глюкозу, одну і ту ж дозу вводить і вводить. Може бути порушена активність інсуліну, якщо стік термін придатності, або індивідуальне є неперенесення, або індивідуальна неефективність даного інсуліну. Чи то просто от організм даного пацієнта не сприймає цей інсулін. Чи є антитіла до даного типу інсуліну?
треба змінити буде просто на другий інсулін і подивитися на ефективність. На дозу інсуліну дуже підвищена, дуже низька навпаки. А на період дії інсуліну, тому і треба вимірювати інсулін через 4-8 годин після ін'єкції, або хоча б через 6 після ранкової ін'єкції, і дивитися, який там період дії. Ну, от навпаки, наприклад, ранку, коли ми міряємо глюкозу перед введенням ранкової дози інсуліну, у нас там значення там 18, наприклад, через 6 годин там 10, перед вечірньою ін'єкцією 7. Тобто ми бачимо, що тривалість дії інсуліну більше 12 годин. І в такому випадку, якщо це персистентно, там 3, 4, 7 днів, ну так спостерігається, ми маємо право призначити цьому пацієнту або своїй собаці, за допомогою вашого ендокринолога, він вам повинен сказати, що треба інсулін вводити не кожні 12 годин, а давайте почнемо вводити кожні 16 годин і подивимося. Може, дійсно, даний інсулін дуже довгий і період дії тривалий, і треба знизити кратність введення. Або є якісь конкурентні захворювання, які провокують інсулінорезистентність. І так, коли у нас є високий рівень глюкози, і ми не знаємо, працює інсулін чи не працює, ми ставимо собі питання, чи працює інсулін чи ні. Так, він працює, тобто ми зниження глюкози бачимо. Ми повинні подивитися на рівень глюкози після ін'єкції, тобто через 6 годин в обід. Якщо глюкоза менше 4,4, тобто явно виражена гіпоглікемія, то ми знижуємо дозу інсуліну на 25% і повторюємо ці заміри 3-4 дні підряд через 7-10 днів. Якщо рівень глюкози 4,4,8 також, якби для діабетика, гіпоглікемія, то ми дивимося на тривалість дії інсуліну. Ми ще вимірюємо глюкозу відповідно перед вечірньою дією перед вечірньою ін'єкцією інсуліна. І дивимося, що прийшов час для повторної ін'єкції, а глюкоза так ще низька або висока, висока навпаки, тобто менше 10 годин. В такому випадку ми залишаємо таку дію, такий вид інсуліну і повторюємо заміри через 7-10 днів. Якщо тривалість дії 10-14 годин, тобто 12 годин після ранкової ін'єкції пройшло, а глюкоза наш така ж така зменшена за 10-14 годин, то ми вимірюємо рівень фруктозаміну. Ми кажемо, чому пацієнту чи цьому власнику приходьте з твариною, нам треба здати рівень фруктозаміну. І подивитися. Якщо у нас рівень фруктозаміну менше 450, то ми дозу не змінюємо. Тобто 450 – це, в принципі, нормальний рівень фруктозаміну. Якщо більше 500 – поганий контроль діабету, то може бути передозування інсуліну або феномен Сомоджо. Ми далі про це поговоримо. Якщо у нас інсулін працює більше 14 годин, то ми змінюємо на інсулін короткої дії кожні 12 годин. Тобто переходимо на актропід кожні 12 годин, 10 днів, і потім 3-4 доби підряд перемірюємо концентрацію глюкози в крові. Якщо у нас рівень глюкози більше 8,3, то ми підвищуємо дозу інсуліну на 25% і повторюємо заміри через 7-10 днів. Тобто, ми коли задаємо питання, у нас інсулін працює, і бачимо, які зміни глюкози протягом доби, кажемо, так, працює, і дивимося рівень глюкози після ін'єкції через 6 годин, менше 4,4, знижуємо дозу інсуліну на 25%. Якщо 4,4,8,3, скільки ж він працює, цей інсулін? Дивимося, менше 10 годин. Тобто, що значить менше 10 годин? Тобто, через 12 годин, чи після ранкової ін'єкції, ми повинні оцінити концентрацію глюкози. Якщо вона вже висока, як ранку, це каже про те, що він працює менше 10 годин. Якщо вона менше 10 годин, і ми міняємо на інсулін пролонгової дії на 7-10 днів і повторюємо. Якщо ми поміряли через 12 годин, і у нас глюкоза ще нормальна, тобто не зросла, як зранку, ми міряємо фруктозамін. Якщо він менше 450 дозу без змін, якщо вище 500, то Сомоджо передозування інсуліну. Якщо у нас глюкоза знижена, ну або не підвищується більше 14 годин, каже, що інсулін працює більше 14 годин,
Ми його міняємо на інсулін короткодії кожні 12 годин. І через 70 днів повторюємо. Якщо у нас глюкоза більше 8,3, то підвищуємо дозу інсуліну на 25%. Якщо у нас інсулін не працює, ніяких змін глюкози нема протягом доби, постійно високо. Вимірюємо рівень фруктозаміну. Дивимося. Якщо більше 500, то це ж дуже поганий контроль діабету. Дізнаємося, яка доза інсуліну. Якщо доза менше 1 одиниці на кілограм, тоді ми підвищуємо дозу інсуліну на 25%, повторяємо через 7-10 днів. Якщо неефективно, то це або самоотже передозування інсуліну, або є якісь інші причини інсулінорезистентності, які ми розглянемо далі. Якщо доза інсуліну більше 1 однієї на кілограм, то тут явно передозування інсуліну, самоотже, або інші причини інсулінорезистентності. Якщо менше 450, то стресова гіперглікемія або самоотже. Тобто, питаємо, працює інсулін чи не працює. Якщо працює, дивимося, який рівень глюкози після ін'єкції. Від цього відштовхуємося, скільки ж триває дія інсуліну. Від цього відштовхуємося, чи ми залишаємо на такому ж інсуліні, чи міняємо дозу, чи змінюємо на інсулін короткої дії. Якщо інсулін не працює, знову ж таки поміряли фруктозамін, це наш помічник незамінний, який нам допоможе. Вимірювати фруктозамін зараз можна просто у звичайних гуманних лабораторіях медичних, тому що ветеринарна форма фруктозаміну у лабораторіях, які є на території нашої країни, недоступні ці вимірювання. Дивимося, який рівень фруктозаміну, більше 500, уточнюємо, яка доза, виключаємо передозування інсуліну, конкурентні захворювання. Якщо менше 450, або є якісь стресові гіперглікемії, або знову ж таки самоотже. Тобто в будь-якому випадку, коли інсулін дуже погано працює або взагалі не працює, це або передозування самого інсуліну, феномен самоотже, або є конкурентне захворювання, яке не дає нормально працювати інсуліну. Нагадаю ще раз, що таке фруктозамін, що це глікозилірований білок. І він нам потрібен для постановки діагнозу цукровий діабет, для діагностики транзиторної або стресової гіперглікемії, для контролю цукрового діабету. І інформація за останні 2-3 тижні. І його норми. Якщо більше, чи 450 – поганий контроль, 400-450 – помірний, 300-400 – добрий, менше 300 – сильний контроль, ремісія діабету або гіпоглікемія, 200-365 – норма. Низький нормальний рівень фруктозаміну при поганому контролі може бути при дефіциті протеїну в раціоні, при втраті білка через шлунково-кишковий тракт нирки та гіпертиреозом. Наразі у нас у ветеринарних лабораторіях, у Байнці, зокрема, доступне вимірювання глікозильованого гемоглобіну, глікогемоглобіну, що для котів, що для собак. В принципі, ми можемо його використовувати. Що таке взагалі глікозильований гемоглобін? Глікогемоглобін – це гемоглобін, який насичений залишками глюкози. Відповідно, ми бачимо інформацію за 3 місяці, оскільки життєвий цикл лейкоцитів складає 110 днів. От приблизно у цей термін, 110 днів, нам може відобразити глікогемоглобін стосовно вуглеводного обміну та стосовно контролю діабету. І в залежності від того значення, який ми отримуємо, 4-5%, там 5-6, 6-7, більше 7, менше 4, ми можемо казати там про сильний, добрий, середній, слабкий контроль, або про пролонговану тривалу гіпоглікемію. І, в принципі, якщо у нас нема можливості вимірювати фруктозамін, да, то ми можемо користуватися хоча б глікогемоглобіном, окрім того, що ми проводимо аналіз там глікемічної кривої, який власник нам надсилає оці коливання глюкози протягом декількох днів. Крім того, що ми знаємо, яка доза інсуліну, і крім того, що ми знаємо, є якісь конкретні захворювання нашої тварини чи пацієнта, ми ще можемо додатково мати інформацію стосовно глікогемоглобіну і розуміти, що там, якщо є високий цукор перед ін'єкціями інсуліну і нема чогось замірів, допустимо, в обід також висока, і при цьому пролонгована гіпоглікемія і доза інсуліну більше 1 одиниці на кілограм, ми кажемо про передозування інсуліну і знижуємо дозу. І повторюємо ці всі кроки через 1 тиждень. Отак ми поступаємо в даної ситуації.
Які є причини інсулінорезистентності? Починаємо з самого простого, які можуть бути причини неефективної роботи інсуліну, які пов'язані із застосуванням самого ж інсуліну. Це його розведення, сильне чи недостатнє розведення, чи неправильне розведення, низька активність інсуліну внаслідок, там, наприклад, індивідуальної нечутливості до даного його типу інсуліну, чи термін придатності вже стік, техніка введення, тобто підшкірна, внутрішньошкірна, натрій шкіри в різні міста треба вводити. Неадекватна доза, сильно висока, сильно низька, самоджвеномен, тобто передозування інсуліну, низька абсорція інсуліну, це виникає за рахунок одного і того ж введення в одне і те ж саме місце. Тому я кажу, що треба міняти почергово там перед лівою лопаткою, перед правою, червона стінка, внутрішня поверхність стегна. Тобто там все одно малий об'єм препарату, тоненька голка, і в принципі тварина може потерпіти або взагалі не звернути увагу на цю ін'єкцію. Або в організмі вашого пацієнта або тварини вашого як пластика можуть вироблятися інсуліно-асоційовані антитіла, які будуть руйнувати молекули інсуліну даного типу, і це буде основним показанням до зміни типу інсуліну, тобто до використання інсуліну іншої групи. Які захворювання викликають інсулінорезистентність, прям виражену інсулінорезистентність, супутні хвороби, які не дають нормально працювати ні інсуліну, який ми вводимо, ні тій частині інсуліну, який підшлунково виробляємо. Ну, перше захворювання – це синдром Кушінга або гіперадренокортизм. Далі це може бути дієстрос або синдром ремінантного яєчника. До речі, синдром ремінантного яєчника, коли є ця яєчникова тканина залишкова після варіоектомії, вона виробляє прогестерон, і прогестерон може призводити до запалення культі матки, тобто тієї залишеної маткової тканини, а будь-яке запалення вторинне також може пригнічувати роботу інсуліну. Прогестерон – секретуючі пухлини, діабетогенні препарати, стероїди, прогестагени, акромегалія, тобто пухлина гіпофізу, яка виробляє у надмірній кількості гормон росту. І група захворювань, які викликають помірну інсулінорезистентність. Це ожиріння, інфекції, гіпогіпертиреоз, хронічні запалення, хронічний панкреатит, недостатність екзокринної функції, запальні захворювання кишечника, захворювання ротової порожнини, хронічна ниркова недостатність, тому що ниркові токсини, от я дуже часто бачу у котів із термінальної стадії хронічної ниркової недостатності, гіперглікемії при відсутності апетиту. Тобто це такий патофізіологічний процес, що на фоні великої кількості азотних залишків, токсинів, азотемії уринальних токсинів, уремічних токсинів, порушується нормальна робота інсуліну. Захворювання гепатобілярної системи, серцева недостатність, гіперліпідемія, пухлини, глюкагонома, феограцитома. Ну, це глюкагонома і феограцитома за рахунок вироблення контрінсулярних гормонів, тобто глюкагона, норадреналіну, адреналіну. Як ми діагностуємо інсулінорезистентність? Ми починаємо зі здачі загального аналізу крові, біохімічного аналізу крові, загального аналізу сечі. Тобто наша діагностика інсулінорезистентності направлена на пошук конкурентної хвороби. Чого ж наші введення інсуліну у нормальній дозі не дають йому нормально працювати? І от якщо ми бачимо у загальному аналізу сечі якісь запальні процеси, так, вони можуть викликані бути внаслідок персистентної глюкозурії, те, що я вам казала, або виділення кетонових тіл, ми бачимо там запальний процес, проводимо бекпосів сечі, бажано методом цистоцинтезу. Отримуємо бекпосів, чутливість антибіотиків, штами культур, призначаємо антибіотикотерапію. Вимірюємо панкреатичну ліпазу, виключаємо запалення підшлункової залози, міряємо трипсин, проводимо адренокортикальні функціональні тести, тобто тестуємо роботу наднирників за допомогою там, малої дексаметазонової проби, стимулюючої проби за КТГ, тобто виключаємо чи підтверджуємо синдром Кушінга. Якщо, наприклад, у тварини немає можливості у власника чи у тварини, з якоїсь причини вони не можуть залишити тварину на стаціонарі протягом дня для проведення цієї проби, можна просто набрати добову сечу, в якій можна виміряти співвідношення кортизол та креатинін. І якщо там співвідношення це підвищене,
тобто кортизола кількість збільшена, це можна вважати, в принципі, кінцевим діагнозом стосовно гіперадренокортизму. Але якщо співвідношення в нормі не підвищення, це не може виключати наявність або відсутність синдрому Кушинга. Тобто, якщо вам пощастило зустріти тварину з інсулінорезистентністю і з підвищеним, ну, і підвищеним співвідношенням кортизол-креатинін, ви можете починати лікування синдром Кушинга. Але якщо ви не знайшли підвищення співвідношення, ви кінцево не можете виключити патологію наднирників. Тестуємо тиреоїдну функцію, вимірюємо базальний, загальний та вільний тироксин, ТТГ, міряємо прогестерон, якщо це самка, пішка, шукаємо ремінант яєчник, якщо прогестерон високий, міряємо соматом 1, це для цього підійдуть звичайні гуманні лабораторії, тобто гормон росту, діагностуємо акромегалію, концентрацію інсуліну через 24 години після ін'єкції інсуліну і дивимося, працює він чи не працює, для того, щоб розуміти, є антитіла до інсуліну чи нема. Робимо абдомінальне УЗД, шукаємо патології наднирників, збільшення їх чи пухлини наднирників, запалення підшинкової залози, пухлини залози, запальні процеси кишечнику, взагалі якісь пухлини черевні порожнині. Це ми не все підряд проводимо, і те. Ми щось одне от зробили, загальний аналіз крові, біохімію, сечу подивились, побачили щось запалення якесь, і з цього починаємо. Там, якщо побачили запалення у сечовому міхурі, у сечі, починаємо займатися сечововідними шляхами і лікувати ту інфекцію. Якщо там відхилів нема, зробили, наприклад, УЗД черевної порожнини, побачили якісь патології наднирників, провели функціональні тести, і там патології нема. Пропальпували шию, наприклад, знайшли кота збільшення щитоподібної залози, здали тиреоїдну панель, поміряли гормони щитоподібної залози. І там, наприклад, нічого не знайшли, не міряли ці гормони, бо збільшення нема. Об'єму щитоподібної провели, наприклад, діагностику грудної порожнини. Бачили у кота там гіпертрофічну кардіоміопатію, збільшене ліве передсердя, формування тромбу, обструкцію виносного тракту. Все, лікуємо там метинолол, клопідогрель, ветмедін і так далі. Або ми бачили неоплазії, наприклад, лімфому чи тиному у середостінні. Займаємося цим процесом. Якщо нічого взагалі не знайшли, але здали у гуманну лабораторію і побачили, що дійсно підвищена концентрація гормону росту соматомедину, тобто це вже нас наштовхує на те, що, скоріш за все, у тварини є акромегалія, а акромегалія викликається, як правило, пухлиною гіпофіза, то ми повинні порекомендувати власникам тварини провести КТ або МРТ голови даного пацієнта. І так, в чому ж заключається діагностика акромегалії? Клінічні ознаки на фоні інсулінотерапії зберігаються, тобто полюрія, полідипсія, поліпагія, вага втрачається, і іноді навіть можуть спостерігатися неврологічні ознаки, наприклад, порушення координації, патологічний нахил голови. При фізикальному обстеженні є при пальпації чи за допомогою ультрасонографії ми бачимо збільшення об'єму печінки, об'єму нирок, бачимо патологічне збільшення кісток нижньої щелепи, збільшення морди та лап. І рівень соматотропного гормону більше 1000 нанограм на мілілітр. Діагноз вірогідний на 90%. Якщо рівень складає 80 тисяч, це якби вважається сіра зона. Але так як у нас є погано контрольований діабет, ми, в принципі, можемо майже там, на 80% бути певним, що є якась патологія з гіпофізом, цього пацієнта забирати на КТ чи на МРТ. Отак виглядає прогнатія, тобто патологічний ріст нижньої щелепи. Яка дія гормону росту? Є пряма дія на печінку, тому що печінка виробляє інсуліноподібні фактори росту. Вибачаюся, пряма дія – це антагонізм інсуліну, тому що сам гормон росту, він посилює ліполіз, розщеплення жирів, збільшення концентрації кетонових тіл, підвищення рівня глюкози і гіперглікемію, і ще ускладнює роботу інсуліну. І непряма дія – це вироблення інсуліноподобних факторів ростів у печінці, які посилюють ріст концентрації протеїну, ріст кісткової тканини, ну і взагалі. На нас цікавить більше прямий ефект стосовно антагоністу інсуліну.
Неоплазія пухлина гіпофіза може бути при акромегалії та при гіперадренокортизмі. Тобто у нас може бути погано контрольований діабет або при надлишку гормону росту акромегалії, або за синдромом Кушинга. І, наприклад, якщо ми не знаходимо у черевній порожнині патології наднирників, але у нас є полірія, полідипсія, і нормально у нас гормон росту у крові, то нам треба провести ще функціональні проби наднирників. Наприклад, там тести зі стимуляцією адренокортикотропним гормоном, дексаметазонові проби, і підтвердити так, що є Кушинг. І от тоді ми також можемо йти на МРТ і дивитися, що там є, якісь пухлини чи нема. Одну секунду. Ефективне лікування акромегалії відсутнє. За кордоном там проводять гіпофізектомію, променевотерапію, але у нас, на жаль, наразі це недоступно. Можна використовувати октреотид. Це препарат антагоніст, це соматостатін, тобто антагоністична дія по відношенню до гормону росту. І це може зменшити синтез гормону росту, але навряд чи це прям призведе до зменшення об'єму пухлини. Ну, хоча може трошки зменшити просто концентрацію гормону росту і на якийсь термін покращити роботу інсуліну, який ви вводите. На даному слайді ви бачите пухлини в ділянці турецького сідла. Ось вони, це на КТ. Це наш пацієнт-собака із пухлиною у ділянці турецького сідла. Ось пухлина на МРТ. Ще один пацієнт. Ось пухлина на МРТ. І ще один пацієнт, французький бульдог. У нього була пухлина у ділянці турецького сідла і симптоми там нецукрового діабету. Ось так виглядають пухлини ділянки турецького сідла. Стосовно феномену постгілікемічної гіперлікемії, тобто Майкл Сомоджі, синдром Сомоджі або феномен Сомоджі, що це таке? Це феномен, тобто стан організму, який після гіперглікемії, вибачаюся, від схованої, прихованої, скритої гіпоглікемії, тобто періоду низького рівня цукру, далі тривалий період гіперглікемії. Це відповідь організму, от ми призначаємо інсулін в якійсь дозі. Ця доза може бути висока для організму нашого пацієнта чи нашого тварини. Ми можемо протягом доби, це добре, якщо ми в обід через 6 годин перемірюємо від ранкової ін'єкції інсуліна дозу глюкози. Але такого може не статися, ми можемо пропустити це вимірювання. І ми не будемо знати, що в обід через 6 годин після ін'єкції інсуліну зранку є зниження рівня цукру. І не будемо знати, що був цей період гіпоглікемії. І ввечері, протягом доби після епізоду цього зниження рівня глюкози, у пацієнта буде спостерігатися навпаки високий рівень глюкози, навіть не дивлячись на ту дозу інсуліну, на ту підвищену дозу інсуліну, яку ви будете вводити. Це відповідь організму на цю гіпоглікемію. Тобто, коли є передозування інсуліна, організм себе хоче застрахувати від подальшої гіпоглікемії, від подальшого зниження рівня глюкози і починає виробляти у великій кількості діабетогенні гормони, а саме кортизол, там, глюкагон, гормон росту, адреналін і так далі, які у свою чергу підвищують рівень глюкози. А інсуліну одному боротися з цими контрінсулінарними гормонами дуже складно. Тому і ми бачимо, що, наприклад, вранці є там глюкоза 22, ввели інсулін у надмірній кількості. В обід не переміряли. Чи переміряли, отримали 3, ввечері знову ввели цю інсуліну в великій концентрації. Тобто є передозування інсуліну. Фактори, які підвищують ризик розвитку феномену Сомоджі, тому коли, що ми можемо пропустити, і що може підвищити ризик розвитку цієї гіперглікемії, високого рівня цукру після епізоду навпаки гіпоглікемії. Дуже швидка корекція дози інсуліна. Коли у власників відбувається паніка, вони там на третій день дзвонять лікарю,
Лікар, ми колимо інсулін, глюкоза не збивається. Що робити? Що робити? Важливо пам'ятати, що глюкоза це як спідометр, тобто швидкість. То висока, то низька швидкість. І ми ж якби не сумуємо, не засмучуємося, коли там зі швидкістю щось дуже підвищено, що дуже понижено. Ми просто вводимо інсулін, ми коректуємо дозу. Але дозу ми не повинні коректувати кожні 3 дні. Ну, що найчастіше, це раз на 7-10 днів, не частіше. Це не потребує, тому що організму треба звикнути до відповідної дози інсуліна, а звикнути і відповісти певними концентраціями глюкози він може десь на 4-5 день від корекції дози. Тому швидко дозу коректувати не можна. Корекція дози з великою різницею. Тобто ми вже декілька разів за презентацію казали, що дозу коректуємо не більше, ніж 25-50%. Бажано коректувати там не більше 25%. Коли було призначено, наприклад, 2 одиниці, а потім 0,75, то це дуже великий проміжок. Оце, ну, це буде дефіцит інсуліну, висока різниця інсуліну. І організм, ми не можемо адекватно оцінювати реакцію організму. Тому не більше 25-50% повинна бути корекція інсуліну. І використання інсуліну лента, це інсулін, інсулін-цин кожні 12 годин. От вже було доведення, це хоч і є і ветеринарна форма даного інсуліну, але є певна статистика, яка доводить, що при використанні К-інсуліну у собак і котів частіше розвивається феномен сомольжу. Як схематично, тобто як по замірам глюкози, може виглядати цей феномен самоджа? Наприклад, є епізод гіпоглікемії, все ж таки ми його піймали в обід у тварини. Тобто ну, десь там менше 5 мм на літр, можна навіть сказати, що це вже гіпоглікемія для даної тварини. Потім, через 2-3 години, гіперглікемія різко 16, більше 16 мм на літр. І ввечері, коли ми вводимо інсулін, глюкоза навіть може підвищуватися, так це вже після ін'єкції вечірний інсулін, через годину-дві може складати 20-44 мм на літр. Тобто, перший був епізод гіпоглікемії, зросла концентрація контрінсулярних гормонів. Ви знову ввели велику дозу інсуліну, знову підвищилася концентрація контрінсулярних гормонів, які безпосередньо конкурують за рецептори клітин з інсуліном, і які ще самі є діабетогенними, бо спонукають підвищення концентрації глюкози у крові. І зазвичай дані пацієнти мають резистентність до інсуліну протягом, ну, бачите, 1-3 доби після епізоду гіпоглікемії. Тобто був епізод гіпоглікемії, почала зростати глюкоза, повторно ввели інсулін, і ще десь 2-3 доби може бути постійно підвищений цукор. Тобто там 27 ранок, 27 обід, 26 вечір. Тобто ви вводите дозу інсуліну двічі, а ніякої реакції немає в організму. Бо це все пов'язано з контрінсулярними гормонами. Їм треба дати час знизитися. Ми можемо прямо просто, якщо ми піймали цей етап гіпоглікемії, і потім у нас починається персистентна гіперглікемія, зростає і зростає концентрація глюкози, ми можемо просто 1-2 ін'єкції інсуліну припинити. І, скоріш за все, більш швидший прийде етап зниження глюкози. Тобто вечірню ін'єкцію можна пропустити, зранку переміряти, подивитися. Якщо більш-менш нормальне значення глюкози, там 16-18, зробимо ін'єкцію. Якщо висока глюкоза, можна зробити ін'єкцію, можна пропустити ще на 4 години і переміряти цукор. Феномен самоджу ми підозрюємо у випадку, якщо рівень глюкози швидко знижується незалежно від першочергового значення. От, наприклад, зранку було 18, через 6 годин там вже 4. Це дуже швидке зниження. Якщо активність інсуліну більше 12 годин. Тобто от ви зранку поміряли, зробили ін'єкцію, в обід поміряли, і перед вечірньою ін'єкцією міряєте, а глюкоза ще не підросла. Тобто інсулін ще діє. От в такому випадку нам треба міняти кратність, тобто не кожні там 12 годин, а кожні 16 робити, для того, щоб ми не викликали передозування і не викликали ці епізоди високої глюкози в крові. Якщо висока доза інсуліну більше 1,5 одиниці на кілограм.
І якщо циклічна історія гарного глікемічного контролю, далі поганий контроль декілька днів. Тобто те, що ми казали, спочатку епізод гіпоглікемії, потім доба півтори у нас висока глюкоза на фоні контрінсулярних гормонів, це буде оці декілька днів поганого контролю, а потім знову нормальна глюкоза, виводити більш-менш нормальні значення, якийсь критий епізод, чи ви спіймали той епізод гіпоглікемії, і знову у нас декілька днів високого цукру. Оце циклічна історія гарного, поганого глікемічного контролю. 1-2 дні. То гарно, то погано. І немає зниження рівня глюкози, не дивлячись на підвищення дози інсуліну. Тобто, власники як діють? Вони можуть не піймати у цей період низької глюкози в обід, наприклад, після ранкового введення. Ввечері вони бачать 28, вони там на 25% самостійно підвищують дозу. Через 4 години вночі перемірю через 6, а значення ще вище, а вранці ще вище. Вранці ви ще вище дозу вводите, або бід вона ще більше зростає, або не знижується. А пацієнту все гірше і гірше, наприклад. Ну, от так. Оце називається феномен Сомоджі, і це просто наше ятрогенне передозування інсуліну. Або є якісь конкурентні захворювання. Ну, як правило, жодне конкурентне захворювання прям отаку інсулінорезистентність викликає і не буде. От само ж є випадки гарного контролю, поганого контролю з дуже високими значеннями. У конкурентних захворювань там буде постійно поганий контроль, але значення не будуть такі сильно високі і не буде цієї циклічності. Тобто там буде постійно погано, бо є постійне вироблення гормону конкурента, наприклад. Далі ми поговоримо про період про стан організму, коли у нас не діабет, а навпаки, у нас надлишок інсуліну у крові. Коли таке може бути? Взагалі, симптоми синдрому гіпоглікемії. Це судоми, колапс, слабкість, тремор, атаксія, полюрія, полідипсія, поліфагія, ступор і так далі. Тобто ці всі симптоми ми можемо спостерігати і при передозуванні інсуліну, і коли наш пацієнт не діабетик, а просто має надлишок інсуліну в організмі. Або це пацієнт неонатальний, тільки народжена тварина, яку нерегулярно кормлять, тобто нерегулярний прийом їжі, ніж гіпоглікемічна собачка, той породи чи кошеня. Гіпоглікемічний криз. Чому? Зниження продукції глюкози, наприклад, неонатальна гіпоглікемія тої породи, або є первинна недостатність наднирників, тобто знижена концентрація кортизолу, нема того спонукача, хто буде казати глюкоген розщеплюється, виділяє високу концентрацію глюкози. Тобто нема кортизолу, може бути гіпоглікемія. Якщо є дисфункція печінки, наприклад, шунти, тобто портоваскулярні судинні порушення, черні порожнини, цироз, гепатит, гепатоз, ліпідоз. Хвороби накопичення глікогену, тому що глікоген він накопичується якби тільки у печінці. Якщо є хвороби, які спричинюють хвороби погане накопичення глікогену в печінці, відповідно, ця молекула, насичена глюкозою, не буде синтезуватися, чи буде синтезуватися, але не буде відкладатися у печінці. І коли потім потребує організм давати глюкозу у кров, коли нема доступу до їжі, то депо глюкози як такового в організмі нема. І буде гіпоглікемічний криз, гіпоглікемія. Якщо є дефіцит діабетогенних гормонів, тобто при діабеті ми казали навпаки, що є їх надлишок, тут є дефіцит. Наприклад, нема глюкагону, нема гормону росту при панпітуїтаризмі, тобто недорозвиненості гіпофізу. При дефіциті Т4 за гіпотиреозу, при дефіциті катехоламінів, кортизолу, дефіциті ферментів, які впливають на синтез глюкозу із вуглеводних, невуглеводних залишків. При різних отруєннях, зокрема поїдання жвачок на вулиці тваринами, собаками та котами, ксилітол, який також може конкурувати, який може посилювати синтез інсуліну, і відповідно він діє як інсулін і знижує концентрацію глюкози в крові, тобто це отруєння оболонкою цих жвачок, які на вулиці тварини можуть поїдати. Це отруєння етанолом, бета-блокаторами, альфа-жирними кислотами. За переральному прийомі гіпоглікемічних засобів. Можуть бути різні артефакти, наприклад, за лейкоцитозу, пробірки, лабораторія, калібровка глюкометра і так далі.
При підвищеній утилізації, підвищеній втраті глюкози, наприклад, мисливські породи собак, у якого дуже підвищений метаболічний обмін, підвищене фізичне навантаження, за вагітності, за голодування, за мальабсорбції, тобто поганому всмоктуванні, за різних інфекцій, бабезіоз, паровірусна інфекція, сепсис, при підвищенні інсуліну або інсуліноподібному факторі росту, за інсуліноми, пухлини підшлункової залози, за екстрапанкреатичних, тобто поза підшлунково-залозистих новоутворень, наприклад, карциноми, саркоми, міоми, і функціональна дисфункція бета-клітин цих островків Лангерганса у підшлунковій залози, так називаємо незідіобластоз. Про нього ми говоримо трішки далі. Або екзогенне перекривання інсуліну, якщо пацієнт діабетик. Диференціальний діагноз. Нейрогенні захворювання, да? Епілепсія, ураження спинного мозку, запалення, міастенія гравіс, поліміозит, кардіологічні захворювання, синкопе, аритмія, серцева недостатність, перикардіальний випад, метаболічні порушення, гепатоенцефалопатія, гіпокальціємія, гіподренокортицид, гіпокалемія, гіпотироз. Тобто за будь-яких причин до вас поступає пацієнт молодий, віковий, немає значення, у стані там коми, колапса, порушення координації, тремор, судоми. Поміряли цукор, дивимося, низький цукор, взяли загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові і від цього вже відштовхуватись. Може, вам підійде пацієнт, який скаже, в нього епілепсія вже 4 роки, там тиждень не давали препарат, і оце почалося епістатус. Все, зрозуміло, що тривалі епісимптоми, виснаження організму, зниження концентрації глюкозу, то це десь тут не передозування інсуліну чи не надлишок інсуліну в організмі, а просто від того, що епістатус вже там протягом тривалого часу, і просто виснаження ресурсів. Нервова система – це основний потребник глюкози в організмі, як правило. І або отруєння, наприклад, неоплазія. Діагностика. Аналіз крові здаємо, УЗД робимо за необхідність, рентген, ЕКГ, тироїдний профіль, якщо ми не знайшли ніяких відхилень у біохімічному аналізі. Робимо теж жовчими кислотами, якщо це молодий пацієнт, є ознаки печінкової енцефалопатії, візуалізація патологічної судини, ультрасонографічне. Проводимо тест з адренокортикотропним гормоном, якщо є настороженість, гіпофункції, знижена функції наднирників. І міряємо сироватковий інсулін для діагностики інсуліному. І так, глюкоза менше 3. Діагностика. Дивимося, є лейкоцитоз чи лейкопенія. Да? Треба виключити інфекцію, сепсис. Дивимося, що у нас з печінковими показниками, з трансферазом, трансаміназом, білірубіном, може є ектеричність пожовтіння видиму слизових оболонок, може є зниження концентрації білку, якесь є пошкодження печінки. Тобто виключаємо печінкові шунти, виключаємо гепатози, ліпідози, цирози. Якщо зміни в аналізах відсутні, якщо пацієнт молодий, то неонатальна гіпоглікемія. Вводимо глюкозу, нормалізуємо раціон годування. Якщо пацієнт діабетик, то виключаємо передозування інсуліну, або вже є ремісія діабету і не було давно корекції дози. Якщо у нас є підозри на дисфункцію з наднирниками, це може бути у пацієнта будь-якого віку, як неонатального, так і дорослого, то проводимо тест симуляції КТГ, вводимо йому синактен внутрішньов'язово, тобто стимулюємо наднирники і бачимо, яка концентрація кортизолу виробляється після синтетичного введення адренокортикотропного гормону. І там, в залежності від отриманого значення, ми кажемо, нормальна відповідь на нирків чи недостатня. І якщо недостатня, ми просто починаємо замісну терапію преднизолоном, метіпредом і так далі. Якщо у нас немає проблем з наднирників, низька глюкоза і високий інсулін, то ми робимо УЗД черевної порожнини, КТ, і, скоріш за все, ми знайдемо новоутворення інсуліному. Так, новоутворення інсуліному виглядає ультрасонографічне. Якщо у нас є гіпоглікемія, і ви вже майже виключили всі причини низького цукру, тоді ми міряємо інсулін. Поміряти його нема проблеми. Пам'ятаємо, що в нормі за низькою глюкозою у нас повинен бути низький інсулін.
якщо концентрація інсуліна норма або підвищена, тобто у нас, якщо є низька глюкоза, а концентрація інсуліна норма або підвищена, ми підозрюємо інсуліному. Медичні лабораторії для вимірювання інсуліну підходять, але також ми можемо відправляти у Бальді, там проводять для котів і для собак. І ось ще є фізіологічний такий процес, що коли зменшується рівень глюкози до 3 мілімоль на літр, секреція інсуліну припиняється. Але інсуліноми – це пухлини, які цілодобово, незалежно ні від чого, постійно, автономно виробляють інсулін. І їм усе одно на, там, на ті значення глюкози і так далі. Вони постійно будуть його секретувати. Особливо секреція інсуліному, от секреція інсуліна, посилюється після прийому їжі. От там ми будемо далі казати про дієтотерапію пацієнтів з діабетом та з інсуліномами. Там однакова дієта, що при діабеті та при інсуліномі. Це ми далі скажемо. Просто варто пам'ятати, що не можна вживати великі об'єми їжі одразу, нагодовувати тварину великими об'ємами, легко засвоюваними глюкозами, вуглеводами. Тому що швидкий зріст цукру в крові будуть стимулювати швидку посилену роботу інсуліноми, і ці пухлини будуть вони і так швидко і сильно постійно працюють, а при додатковій стимуляції вуглеводами вони ще більше будуть виробляти інсуліна, і ще сильніше у нас будуть клінічні прояви судоми, складніші прояви і так далі. Інсуліноми – це пухлини інсулін секретуючих бета-клітин печінкової залози. Гіпоглікемія – це значно менше 3-3. Можна, от є у нас дослідження у Бальді. Також варто пам'ятати, що гіпоглікемія може бути ще раз за голодування, за судинних порушень, за хвороб накопичення глікогену, за хвороб порушення розвитку гіпофізу, за незідіобластозу, ми далі про це скажемо, за паровірусну інфекцію, за будь-яку інфекцію, за фізичних навантажень у тварин, яких посилений вуглеводний обмін, ятрогенно за використання інсуліну або є якісь токсини, отруєння, зокрема ксилітол. Виключили усі ці проблеми і приступили до концентрації сироваткого інсуліну. Бажано інсулін відбирати тоді, коли у нас є епізод, от ви нагодували тварину, якою підозрюєте інсуліному, починається оцей епізод судом, тремору, порушення координації, втрата свідомості, і відібрали кров на інсулін. Це буде дуже діагностично, тому що ви якраз момент епізоду, коли тварині погано є неврологічні ознаки, можете отримати цю порцію крові з цією концентрацією інсуліна, яка є саме в цей час. І норма інсулін – це 2,5-20 мікроєдиниць на літр. Тобто, ще раз нагадаю, що якщо є інсулінома, інсулін або в нормальних значеннях, або підвищений. Тобто, ми чекаємо інсулін там, від 3 до 20 або вище. Тобто, за інсуліном, прямо за виражену пухлину, воно сягає 100 і над 100 мікроєдиниць на літр. Як лікуємо інсуліному? Інсуліном – це якісна пухлина, і за особливостями кровопостачання і лімфатичного обміну у черевній порожнині, зокрема поряд із печінкової залози, видаляти інсуліному дуже неефективно, тому що вона завжди метастазує. Тому використовують антагоністичні гормони, які контррегуляторні інсуліну. Це преднізолон, це соматостатин, можна використовувати діазоксид, стрептозоцин, глюкагон тощо. Можна прям комбінувати глюкозу дексаметазону, можна почати курси хіміотерапії, імуносупресивні цитостатики, да? Доксоробіцин, циклофосфамід, карбоплатин. Схем небагато, але вони розроблені. Ну, за інсуліном прогноз дуже неблагоприємний, тому буде якась замісна терапія, але, скоріш за все, повністю прибрати ці напади втрати свідомості і стабілізувати пацієнта як до кінцевого діагнозу, як до хвороби, все ж таки не вийде, на жаль. Є ще патологія, називається незідіобластоз, це так звана істинна гіпоглікемія. Це гіперплазія. Якщо інсуліном – це пухлинний процес, це злоякісний процес з інтенсивним ростом цих бета-клітин, з порушенням форми ядра, з порушенням діленням ядра, тобто гістологічно це буде виглядати як повноцінна пухлина, то незідіобластоз – це просто гіперплазія, збільшення концентрації цих клітин, панкреатичних острівків, за рахунок там, клітин протокового епітелію, які відповідно будуть ще більше виробляти інсуліну, не так, звичайно, як при інсуліномі, але також синтез інсуліну буде підвищений.
Ну, скоріш за все, за наслідки облостозу ми на ультрасонографічні ніяких змін підшлункової не побачимо. От за інсуліному ми можемо побачити повноцінну пухлину рідного розміру, а за наслідки облостозу, скоріш за все, ніяких змін не буде. Але інсулін у крові буде повищений або нормального значення, що буде нас спонукати, що за відсутності від всіх інших проблем у нас є тільки нормальна або збільшена концентрація інсуліну, і немає пухлини у червні пораження стану, діагноз незідіобластоз, і лікуємо просто там парнізолоном і нормальною дієтою. От ми і кажемо, що гіпоглікемія постпрандіальна після прийому їжі пацієнта в абдомінальній хірургії. Також ще доведено, що у пацієнтів після абдомінальної хірургії на там шунково-кишковому тракті, кишечнику, після прийому їжі може спостерігатися гіпоглікемія. Оце деякий час після операції, це таке ускладнення, яке саме самоліквідуюче. І так, дієтотерапія за цукрового діабету та гіперінсулінізму у тварин. Яка у нас ціль дієта? По-перше, якщо у нас тварина з ожирінням і вторинною недостатністю інсуліну і цукровим діабетом, ми цією дієтою профілактуємо ожиріння. По-друге, ми цією дієтою можемо нормалізувати режим харчування, тобто добову норму поділити на два прийоми і годувати вранці та ввечері. Там стабільна калорійність і зниження розвитку постпрандіальної гіперглікемії. До речі, профілактика ожиріння на цих дієтах та зниження розвитку постпрандіальної гіперглікемії, тобто швидкого росту глюкози після прийому їжі, досягається за допомогою цих дієт, там, наприклад, діабетик, метаболіка, адіпозіс, weight control, не має значення, за допомогою тому, що там є нерозчинна клітковина і складні вуглеводи. Тобто всмоктування глюкози у кров після прийому їжі дуже повільно, і зростання рівня глюкози дуже повільно. Тому за цих там пухлин інсуліном чи за незідіобластоза, оце повільний ріст глюкози у крові буде повільно стимулювати вироблення концентрації інсуліну і не буде різкого падіння глюкози. Те ж саме і за цукрового діабету. Ввели інсулін, поступово росте глюкоза, поступово знижується вона до рівня норми після ін'єкції і утримується в певному значенні. Білка, як правило, там висока кількість. Розрахунок ідеальної ваги це якщо тварина у нас, наприклад, з ожирінням, нам треба знижувати вагу. Там на таблицях завжди цих кормів є декілька колонок. По-перше, там тварина з нормальною активністю, зниженою активністю або. І там є ще по категоріям ожиріння, тобто перша ступінь ожиріння, друга, третя по індексу маси тіла, там є в таблицях все це розраховано. От ви кажете, прям пишете вашому власнику тварині. Ваша добова норма в цьому місяці така-то, повторне зваження через 1 місяць, як і повторний прийом, якщо раніше не буде потреби зустрітися. Так, там є нерозчинні харчові волокна для повільного всмоктування глюкози. Якщо діабетик худий, то він потребує набору ваги. В принципі, його все ж таки йому треба переходити на цей корм спеціалізований, але там ж буде таблиця, наприклад, недостатня кількість маси тіла. І ви берете максимальну кількість, максимальний добовий раціон і починаєте годувати цією максимальною добовим раціоном, максимальною кількістю за добу. І через 1 місяць переважуєте свого пацієнта. І рутина одне й те ж саме, це ключ контролю діабетика. Тобто, чим однообразно все це у вас буде проходити, один і той ж раціон, ранок і вечір, в один і той ж самий час ін'єкції, одна і та ж сама доза, без яких стресових ситуацій, і так далі. Контролювати стан ротової порожнини, протипаразитарні обробки, профілактичні щеплення, коли це все регулярно відбувається у пацієнта з цукровим діабетом, це потім дає успішний контроль цукрового діабету. Годуємо 2 рази в день після ін'єкції. Якщо є нейроглікопенія, тобто зниження концентрації глюкози у нервовій системі, то це і викликає судоми. Тобто судоми за гіпоглікемії розвиваються тільки тоді, коли концентрація глюкози знижується в нервовій системі. Бо фізіологічно в нормі концентрація спинномозкової рідини глюкози у лікарі
на декілька одиниць вище, ніж у крові. Таким самим чином сама нервова система себе страхує від епізодів низького цукру крові, тобто від гіпоглікемії. Так, дієта при інсуліномі. Якщо за діабетом ми годуємо кожні 12 годин, то при інсуліномі всі ж ці корми, ділимо судову норму десь на 4, на 6 прийомів. Уникаємо простих вуглеводів, але в цих кормах і немає простих вуглеводів. І крім того, з інсуліноми або незіді областозу ми використовуємо глюкокортикостероїди для стимуляції глюконеогенезу і інсулінорезистентності. Тобто при діабеті ми навпаки з вами боремося із контрінсулярними гормонами, тобто кортизолом, адреналіном, норадреналіном, гормоном росту. А за КГКС ми навпаки їх всіх застосовуємо для того, щоб знизити пов'язування зв'язування інсуліну із рецепторами на поверхні клітин. Ну, це все. У мене все. Чи є якісь у вас питання? Вам дякую, що слухали. Може, якісь ще питання є? Так, ну добре, організатора щось не чутно. Тоді будемо завершувати. Всім гарного дня, Я гарної тут, неділі. все добре. Добре. Друзі, так, запис буде, але на наступному тижні. Коли буде готовий, викладемо на наш YouTube-канал. Так, якщо питань немає, тоді всім дякуємо і до нових зустрічей. Тоді всім до побачення. Добрий день!
Беззернові раціони Оптиміл – це суперпреміальне харчування, виготовлене під контролем ветеринарів для здоров'я та краси дорослих котів. Характерною особливістю беззернової лінійки Оптиміл є спеціальна рецептура цих кормів, до складу якої входить лише м'ясо, овочі, трави та ягоди, що повністю відповідає біологічним потребам таких хижаків, як коти. Ці корми не містять зернових культур і, відповідно, не містять такої потенційно небезпечної для котів речовини, як глютен. Також ці корми не містять вуглеводів з високим глікемічним індексом, що забезпечує профілактику розвитку діабету. Беззерновий оптиміл для кішок з індичкою містить в своїй основі м'ясо індички – не менше, ніж 50% в рецептурі корму. Більш ніж 85% протеїну корму – це протеїн саме тваринного походження. Беззерновий оптиміл для кішок з качкою містить в своїй основі м'ясо качки – не менш ніж 40% в рецептурі корму. Більш ніж 72% протеїну корму – це протеїн тваринного походження. До складу суперпреміум раціонів оптиміл входить унікальний імунний комплекс, який захищає організм тварини від негативного впливу зовнішніх чинників. Джерело бета-глюканів Макрогард забезпечить підтримку імунної системи. Специфічна структура бета-глюканів дозволяє їм поєднуватися з рецепторами імунних клітин крові, що викликає активацію цих клітин та сприяє посиленні роботи імунітету. Пребіотик Ектіджен підтримує здорове травлення вашого улюбленця завдяки балансу корисної мікрофлори в кишківнику. Патогенні бактерії притягуються та прикріплюються до унікальної форми його дріжджових фракцій та виводяться з травного тракту, не наносячи йому шкоди. Натуральний антиоксидант Сабстар Ультра на основі розмарину зберігає раціон від псування та захищає клітини організму тварини від ушкоджень. Комплекс омега-3 та 6 цинк і біотин забезпечить здоров'я та красу, шкіри та шерсті вашого улюбленця. Всі раціони Оптиміл містять унікальний мікс трав та ягід. Квіти ромашки, гарбуз, м'якоть буряка, корінь цикорію, юка шедегера, морква, журавлина, корінь алтея, олія огірочника, насіння льону, тим'ян, кропива та коріння лопуха. Це дозволяє досягти оптимального співвідношення вітамінів в раціонах саме завдяки вітамінам з природних джерел. Такий багатий склад, а також високий вміст протеїнів саме тваринного походження забезпечується завдяки сучасному датському обладнанню «Спрут Матадор», яке дозволяє вводити свіже м'ясо у вигляді фаршу безпосередньо перед процесом екструзії та максимально зберігати корисні властивості свіжого м'яса в сухому кормі. Вологе виробництво відбувається на німецькому обладнанні для м'ясопереробки «Карл Шнель», а програмне забезпечення датської фірми «Лодом» дозволяє повністю автоматизувати процес сухого виробництва. Стерилізація відбувається на французькому обладнанні «Стерифлоу» при температурі 127 градусів, що дозволяє зберігати всі корисні властивості корму. Інгредієнти із США, Німеччини, Франції, Норвегії, Польщі, Словенії, Румунії, Індії, Мавританії та Нової Зеландії є запорукою найвищої якості готового продукту. Раціони «Оптиміл» були протестовані у Франції, Голландії та Польщі, а також Всеукраїнською гільдією ветеринарів і отримали понад 90% схвальних відгуків, що є справжнім визнанням якості продукту. Завдяки впровадженню в 2007 році на виробництві стандарту ISO 22000, «Оптиміл» успішно експортується в 16 країн світу.